територіальних громад. І сьогодні більше про можливості інвестиційні і, зокрема, загальнонаціональні інфраструктурні, які відображаються на житті об'єднаних територіальних громад. Про все це сьогодні на форумі «Україна-30. Децентралізація». Пані та панове, вітайте на цій сцені заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка. Доброго дня всім. Дійсно, другий день ми говоримо з вами про місцеве самоврядування і децентралізацію. Але хотілося б відразу сказати, що ціль децентралізації – це не просто створення громад. Наша основна ціль – це створити дійсно сучасні умови життя для кожного мешканця в кожній територіальній громаді нашої країни. Давайте проговоримо про те, як проходив процес децентралізації. Громади сьогодні в результаті фінансової децентралізації отримали дійсно значний фінансовий ресурс. Цифри дійсно вражають, ви їх бачите на своєму екрані. На старті реформи у 2014 році сукупний обсяг власних доходів місцевих бюджетів був близько 80 мільярдів гривень. Та за прогнозами у 2021 році це буде 350 мільярдів. Тобто власний ресурс громад збільшився десь на 4,5, практично 5 разів. Давайте подивимось далі. Обсяги державної підтримки, адже ми не говоримо тільки про те, що ми залишили громади сам на сам. Держава і державний бюджет допомагає громадам різними формами субвенцій. Обсяги державної підтримки розвитку громад за останні 8 років зросли з 500 мільйонів гривень до 21 мільярда гривень в 2021 році, тобто близько 40 разів. Що ж робить громади і держава за ці гроші? Проєкт «Велике будівництво», який започаткував президент України Володимир Зеленський у березні 2020 року, дійсно вражає своїми цифрами. Зараз, за, можна сказати, 500 днів проєкту «Велике будівництво» зроблено вже введено в експлуатацію 575 об'єктів інфраструктури. В роботі в 2021 році знаходяться 959 об'єктів великого будівництва. І це не включаючи місцеві дороги і державні дороги, які будує «Укравтодор». Давайте пройдемось по цим проєктам і зрозуміємо, що конкретно робить держава разом з громадами по всій території нашої країни. Отже, соціальна інфраструктура. У 2020 році ми реконструювали або побудували 119 шкіл. Ви бачите різні приклади того, які школи ми будуємо. Ми не просто фарбуємо стіни чи купляємо незрозумілі меблі. Ми дійсно робимо нові сучасні умови для того, щоб діти навчалися. У 2021 році ми будуємо ще близько 100 шкіл. Дитячі садочки. По дитячим садочкам у 2020 році ми відремонтували або побудували практично 100 садочків. І цього року робимо 67 дитячих садочків. Ви також бачите різні приклади того, що це за садочки. І найголовніше, хочеться тут проговорити те, що ми не робимо школи, садочки або лікарні у великих містах. Це сільські школи, наприклад, є такої школи чи такої. Тобто це новий рівень того, де перебувають наші діти. ЦНАПи – центри надання адміністративних послуг. Дійсно, держава хоче робити умови того, щоб люди отримували адміністративні послуги, різні послуги, які надає держава, в гарних умовах. Наприклад, того, як це відбувається в Полтаві чи в Тернопільській області. Цього року ми будуємо 14 нових ЦНАПів. Далі про новий проєкт парків дозвілля. Президент України на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад
сказав, що наше завдання – зробити у кожній ОТГ, у кожній громаді новий сучасний парк, де можуть дійсно відпочивати люди. Зараз Офіс президента разом з Кабінетом міністрів і разом з кожною громадою нашої країни готує цей проєкт для того, щоб вже наприкінці цього року ми почали робити нові парки. І дійсно в 2022 році ми в активній фазі збудували у кожній громаді новий парк дозвілля. Це завдання президента і держави – надати якісні послуги, якісне дозвілля для наших мешканців. Медична інфраструктура. По медичній інфраструктурі у нас дійсно великі плани і великі завдання були, і ми вже дещо з цього зробили. 200 приймальних відділень. Дійсно, у нас були, ми хотіли їх зробити минулого року, усі 200, дійсно не встигли, і ми це визнаємо. Але цього року вже всі приймальні відділення готові на 99%. Ви бачите цифри, 118 зроблено на кінець 20, на зараз, на 2021, добудовується 83. Але це ми не говоримо про добудову. Фактично зараз вони вводяться юридично в експлуатацію і починають вже працювати. Тобто залишилося 1% добудувати. Я думаю, що ми зробимо це завдання за 1 чи 2 місяці. Далі, ми почали вже будувати і реконструювати різні лікарні, найперше обласні лікарні. Цього року в 36 лікарнях відбуваються різні реконструкції, і ми це вже робимо. Але далі найголовніше. Проєкт обласних лікарень. Це новий проєкт, який зараз проходить проєктно-кошторисну документацію і почнеться наступного року. Наше конкретне завдання – зробити в кожній області, відреконструювати повністю усі відділення, корпуси усіх обласних лікарень, однієї дитячої, однієї дорослої в кожному обласному центрі. Це дійсно великий проєкт. Адже окрім того, що ми будемо реконструювати фасади, реконструювати саму будівлю, ми будемо купляти нову техніку і добудовувати необхідне, те, що необхідно у цих обласних лікарнях. На прикладі того, що ми будемо будувати вертольотні майданчики у тих лікарнях, де це потрібно, будемо купляти техніку, будемо робити хірургічне відділення і так далі. Цей проєкт зараз теж розробляється в проєктно-кошторисній документації і усе будівництво починається з 2022 року. Говорячи далі про медичну інфраструктуру, дійсно згадаємо і про амбулаторії. За 2020 і 2021 роки ми відкрили 449 медичних амбулаторій в кожному куточку нашої країни. Цього року ми завершуємо роботи ще по 151 амбулаторії. Це саме та медична інфраструктура, яка є у селах, у маленьких ОТГ і так далі, щоб у людей був доступ до медицини у тому місці, де вони проживають. Давайте поговоримо також про спортивну інфраструктуру. Ми теж про неї не забуваємо. Проєкт стадіонів. Стадіони, дійсно, ми будуємо зараз різні. Минулого року це було 99 спортивних стадіонів, у 2021-му це 94. Але ми не кажемо, що це тільки маленькі стадіони біля шкіл чи в якійсь громаді. У нас дійсно є великі проекти, які ми будуємо. На прикладі Кривого Рогу, реконструкція великого дійсно центрального стадіону. На прикладі міста Рівного, ми реконструюємо там стадіон. На прикладі міста Тернопіль, де ми робимо водну арену, яка за нашими планами вже наступного року буде приймати чемпіонату світу з водних видів спорту. Але, звісно, ми будуємо і звичайні спортивні стадіони поблизу різних об'єктів у різних куточках нашої країни. Далі, говорячи про спортивну інфраструктуру, треба не забувати про басейни. Президент України ставив таке завдання минулого року. Вже цього року ми почали реконструкцію і будівництво нових басейнів. Ви знаєте, басейни в нашій країні, мені здається, не будували вже років 20 або 30. Цього року ми розпочали будівельні роботи по
38 об'єктів басейнової інфраструктури для того, щоб у людей був дійсно доступ до цих басейнів. І ми кажемо про різні басейни, як олімпійські басейни, наприклад, міста Полтава, так і в Мелітополі великий комплекс, так і невеличкі шкільні басейни, які ми робимо в деяких регіонах і в деяких ОТГ. Наступний проєкт – це льодові арени. Ви знаєте, хто з нас в дитинстві не мріяв стати відомим хокеїстом або не ходив взимку потренуватися трошки у дворі в хокеї, коли це було можливо? Ми започаткували новий проєкт будівництва хокейних льодових арен, яких можна буде займатися фігурним катанням і хокеєм. Це 19 льодових арен у наших регіонах, і це будівництво починається вже, я сподіваюся, цього року, і в активну фазу входить наступного 2022 року. Також ще один новий проєкт – це ДЮСШ та 18 спортивних інтернатів. Ми дійсно знайшли, що в Україні знаходяться практично в кожному регіоні спортивні інтернати, де навчаються діти і фактично потім йдуть в професійний спорт. Вони дійсно в жахливому стані. Саме тому буквально вчора ми завершили узгодження концепції розвитку цих інтернатів і починаємо їх реконструкцію. До того ж, до цього проєкту ми додаємо реконструкцію ДЮСШ по всій країні, і наступного року ми плануємо зробити 100 ДЮСШ на новому рівні. Ну, я думаю, що це буде в кожному регіоні України. Говорячи далі про спортивну інфраструктуру, треба не забувати, що ми не говоримо тільки про великі об'єкти. Ми говоримо про спортивну інфраструктуру і в кожному дворі, фактично, в Україні. Саме тому ми запланували 10 тисяч спортивних майданчиків у кожному дворі, фактично в кожному дворі в Україні. Вже зараз в 6 регіонах, в 6 областях цей проєкт почався, і ми починаємо і зробимо цього року 863 майданчики в 6 областях. Наступного року в усіх інших областях ми також закінчимо цей проєкт. Я думаю, що вже через декілька місяців можна буде подивитися, дійсно, як вони виглядають. Ось ви бачите фотографії. Саме такі спортивні майданчики будуть у дворах. Все це робиться в рамках проєкту «Велике будівництво», а також програми президента України «Здорова Україна». Транспортна інфраструктура. Ви знаєте, наше ж завдання не тільки будувати соціальну, чи спортивну, чи медичну інфраструктуру. Наше завдання також робити так, щоб кожна людина могла доїхати до цієї інфраструктури. Саме тому ми будуємо дороги. У 2020 році ми збудували 4,5 тисячі кілометрів доріг. Це було і реконструкції, і будівництво нових. Але найголовніше, що це людина вже їде по новій дорозі. 4,5 тисячі кілометрів доріг державного значення. І цього року ми зробимо стільки ж – 4,5 тисячі. У нас є знакові проекти до 30-ї річниці Незалежності України. Це, наприклад, Дорога Єдності, найдовша траса України – М-30. Це Запорізькі мости. Я думаю, що хтось з вас вже бачив у новинах, що саме вчора ми з'єднали вже нарешті острів Хортиця з містом Запоріжжя, і вже закінчуємо будівництво Запорізьких мостів, і сподіваємося, що цього року вже буде все відкрито. Дороги місцевого значення. Ми робимо не тільки дороги Укравтодору, а й дороги місцевого значення. Вже збудовано до 2021 року 3800 кілометрів доріг місцевого значення. Цього року ми робимо мінімум 2000, це таке завдання, але ми розуміємо, що на прикладі минулого року кількість доріг місцевого значення, яке буде реконструйовано, буде більше, ніж 2000. Звісно, це робиться за допомогою державного бюджету, субвенціями, які надаються. Кажучи про також інфраструктуру літакову, можна так сказати, да? Ми хочемо і почали вже реконструкцію багатьох регіональних аеропортів. Це і Ужгород, і Херсон, Чернівці, Кривий Ріг, Рівно, Житомир, аеропорт Донецької області, Вінниця, Полтава. До того ж, окрім реконструкції
Ми, як і обіцяли, вже цього року запустили туди рейси в співпраці з авіакомпаніями українськими для того, аби люди могли подорожувати з туристичною метою, з бізнес-метою, для того, щоб різні регіони, наприклад, Ужгорода чи іншого міста, могли зустрічати туристів з інших країн. І вже літаки літають до цих аеропортів. А наше завдання – зробити гарні умови для того, щоб приймати гостей цих міст. Ну і кажучи про культуру трошки, у нас є проєкт великої реставрації. Це, дійсно хочеться сказати, що у нас безліч історичних пам'яток. Саме тому ми започаткували такий проєкт. Зараз в роботі знаходиться 36 об'єктів культурної спадщини, і проходить їх реставрація. Багато різних прикладів, на прикладі того Острозького, Дубенського чи Галицького замків, чи інших замків. Чи ми зараз починаємо роботи в соборі Святого Юри у Львові. Дійсно, це також проєкт, який допомагає нам зробити так, щоб у нас була ця спадщина, її втримати, і плюс до цього зробити туристичні потоки до різних регіонів нашої країни. Тому хочеться ще раз підсумовуючи сказати одне, що децентралізація допомагає громадам на місцях, держава допомагає також, надаючи різні субвенції, надаючи приклади проєктів і надаючи менеджмент, який може відбудовувати країну. Адже завдання, яке поставив перед нами всім президент, це відбудувати сучасну країну. Дякую всім за увагу. Дякуємо. Дякуємо, пане Криле. Буквально за кілька хвилин тут, на основній сцені форуму «Україна-30», ми поговоримо про розвиток громад і три таких основні аспекти. Це інвестиції, інфраструктурні об'єкти і розвиток медицини. Серія із 30 масштабних щотижневих форумів України до річниці Державної Незалежності. Це великий діалог за участі влади, громадськості, міжнародних партнерів, українських експертів. Україна відкрито говорить і шукає рішення, збирає найкращий світовий досвід. Ці форуми можуть дати відповідь на дуже важливі, хвилюючі запитання, що є опорами нашої незалежності. Форум «Україна-30». Раніше ми тільки чули, що в містечках і селах може бути робота, хороша школа, комфортна інфраструктура. Ми вірили, і це стається на наших очах. Україна змінюється. Обласні центри, невеликі міста, села стають комфортними, сучасними. Звідти не хочеться тікати, там хочеться жити. Реформа децентралізації – це успіх держави. В сильних громадах – сила країни. Форум «Україна-30. Децентралізація». Це форум «Україна-30» і наша експозона, де ми можемо в різних локаціях дізнатися більше про ту тему, яку порушуємо на основній сцені. І цього тижня – децентралізація. Іван Лукеря зовсім скоро буде на основній сцені. Ну, ми трошки позичимо вашого часу і налаштуємо якраз на дискусію. Це інтерактивна карта, і вчора ми так побіжно переглянули, подивилися. Можете більш докладно розповісти про її? А вчора працювала, друге? А, вже працює. Дивіться, по-перше, це історична певною мірою карта, тому що на ній зображено новий адміністративно-територіальний устрій. От тут, що ви розуміли, оці точки, їх було 12 тисяч нещодавно, ще минулого року до чергових місцевих виборів. А самі точки, оці 12 тисяч, створювалися в 20-х роках 20-го століття. Тобто, фактично, 100 років ми жили за зовсім іншим адміністративно-територіальним радянським районом. Ще більше було районів тоді.
50-ті роки. Район, громада. Громада 12 тисяч – це 20-ті роки, а район – це 60-ті роки. Там, ну, вони були до того, але тому, потім збільшували. Тому ми бачимо збільшували. Тут декомунізовану карту. Добре, але це межі вже сучасних районів, межі сучасних, сучасних громад. Я маю на увазі, це райони, так, об'єднані ж такі? І райони, і громади. І новостворені, новостворені громади, вибори, до яких відбулися в жовтні минулого року. Так. Ну, от ми зараз дивилися, ну, вчора ще переглядали карту. Все, я вже все поламав. Отут можна закрити. Закрити, бо я зараз ще більше поламаю. Розкажіть про саму карту, тому що наші ж відвідувачі інколи ходять, щось тицять, так само, як я. Ну, це новий атлас, назвемо це, власне, так експерти її назвали. На карті зображено фактично перелік громад, базові показники, тобто це там село, селище чи місто, межі відповідних територіальних громад, населення і межі новостворених районів, яких на сьогодні є 136. Є ще додаткова карта, яка називається індекс спроможності територіальних громад, де є вже більш детальні показники щодо того, як громада працює, тобто яка їхня дотаційність або яка їхня там спроможність, наскільки вони фінансово є самодостатніми, або наскільки вони залежать від того, яку допомогу вони отримують з державного бюджету, наскільки ефективно вони управляють місцевими ресурсами, тобто аналіз того, наскільки вже новообрані голови громад, новостворених громад, працюють протягом останніх, ну, більше ніж півроку з часу місцевих виборів. Я так розумію, що певні уточнення, зміни можуть бути. Я наведу приклад, те, що я знаю, що, ну, от візьмемо, ось вона, Прилуцька громада, район, Прилуцький район. Ви навіть район. Знаєте, де вона знаходиться? Ну, давайте. Тут же тільки беруть таких, що, які знають географію. Це Прилуцький, от ми правильно показали. І сусідній, визнана вона, ну, там ледь мало достатньо, господи, там в сторону Варви і так далі об'єднуються. І я перепрошую, зараз іду дискусія, щоб їх долучити до саме Прилуцької об'єднаної територіальної громади. Тобто ще будуть змінюватися уточнення, будуть по громадах? Ну, дивіться, достатньо непростий процес був створення цієї карти. Насправді він вже тривав з 15-го року. Спочатку вони добровільно об'єднувались, а в 19-20-му році з'явилася політична воля і можливість дійсно створити спроможну карту України. І на сьогодні, на моє переконання, необхідно дати оцим головам громад попрацювати, показати, наскільки вони самодостатні, оскільки по кожній з цих точок, які ви зараз бачите на Україні, тривала достатньо непроста дискусія того, а яка конфігурація, які межі, хто з ким. Згадати Хотин, там і трасу перекривали. Хотин і Чернівецька область. І, в принципі, протягом останніх там першого півріччя 2020 року тривали там кожного дня якісь такі масові зібрання, масові заходи для того, щоб висловити позицію, що ми хочемо так чи інакше. Тому на сьогодні, я думаю, що варто дати їм попрацювати, оскільки кожна з цих громад – це вистраждана громада певною мірою, це громада, яка проходила непрості дискусії, і нехай вони зараз самі вже докажуть, наскільки вони здатні. Я думаю, що до наступних чергових виборів всі прийдуть до розуміння, що необхідно робити певну реорганізацію. Пане Іване, ми мусимо робити реорганізацію тут, на нашій локації, і прямувати на основну сцену форуму «Україна 30», де буквально за мить розпочинаємо першу сесію цього дня. Одна з неодмінних умов децентралізації – формування спроможної системи керування на місцях. Для цього Верховна Рада ухвалила зміни до виборчого законодавства. 25 жовтня 2020 року в Україні відбулися місцеві вибори вже на новій територіальній основі громад і районів. Українці обирали депутатів сільських, селищних і міських рад та сільських, селищних і міських голів. У 1420 ОТГ вибори відбулися вперше. Загалом було обрано 42,5 тисячі депутатів різних рівнів, а 7707 громад отримали нових старост. В
Форум «Україна-30», децентралізація, розвиток об'єднаних територіальних громад, інвестиції, інфраструктура, медицина. Про все це ми говоримо зі спікерами, учасниками дискусії, які вже на цій сцені, і промодерує цю розмову перший заступник голови Всеукраїнської асоціації громад Сергій Замідра. Щиро дякую. Доброго дня, шановні гості Всеукраїнського форуму «Україна-30». Присутні сьогодні в залі та ті, хто дивляться нас онлайн, зараз або в записі по цілій нашій країні. Вітаю також шановних учасників нашої панельної дискусії. Сьогодні з нами Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, Іван Лукеря, заступник міністра розвитку громад та територій України, Олександр Грибан, радник міністра інфраструктури України, Олександр Корнієнко, голова політичної партії «Слуга народу», Олександр Скічко, голова Черкаської обласної державної адміністрації, Вадим Бойченко, маріупольський міський голова, Юрій Бова, голова Тростянецької громади, а також включиться онлайн Іван Камінський, голова Слобожанської громади. Дорогі друзі, пам'ятаєте той азарт і запал в очах тих, хто боровся за право стати об'єднаною територіальною громадою? Попередні 5 років. Українці дійсно повірили в децентралізацію та чекають швидких змін. І це зміни не десь там далеко. Це зміни в своєму дворі та на своїй вулиці. Це комфорт дитини в школах, повноцінний медичний супровід поруч з домом та швидка, якісна дорога до наших батьків. Чи не це ми обіцяли нашим жителям, коли починали децентралізацію? Саме це. І вони цілком справедливо чекають від нас забезпечення цього. Але чи є в Україні хоча б одна громада, яка може зробити це самостійно? І сказати, що я зроблю це сама? На жаль, поки що немає. Досвід значної кількості громад України показує, що коли громада з обмеженим ресурсом самостійно підходить до складної задачі, то ми отримуємо клаптикові ремонти доріг, шкіл та оце відчуття латаності громади. Проблема не вирішена, вона просто тимчасово заморожується. Це про певне покращення, але це зовсім не про комфорт. Це впливає на якість життя, що в результаті призводить до того, що працездатне населення може виїжджати з громади. І добре, якщо воно переїжджає в іншу громаду в Україні. Але, на жаль, це може призводити до виїзду навіть за кордон. Тому сьогодні ми будемо говорити про ті рішення, які пропонують наші високоповажні керівники на основі загальнодержавного, регіонального та місцевого планування. Про ті можливості, які є в громадах, та якими вони користуються для залучення інвестицій в громаду, запуску великих інфраструктурних проєктів та розвитку медицини в громадах. Останні роки, особливо у зв'язку з пандемією, показали важливість розвитку медицини. Особливо на місцевому рівні. Рівні, який найближчий до людини. В країні, в громаді, як в сім'ї. Якщо хтось хворіє, все інше вже не важливо. Тому розпочати нашу панельну дискусію я пропоную саме з цієї теми. І передаю слово тому, хто стоїть на передовій розвитку української медицини, міністру охорони здоров'я. Пане Вікторе, як ви оцінюєте на сьогодні розвиток медичної інфраструктури в громадах? Дякую. Вітаю всіх і бажаю всім міцного здоров'я. Ви, напевне, бачили презентацію Кирила Тимошенка, який показав вражаючі цифри щодо того, як розбудовується медична інфраструктура, які амбітні цілі стоять і виклики стоять на 2021-2022 роки для того, щоб медична інфраструктура взагалі змінила свій облік. Але ми сьогодні поговоримо трошки про інше. Ми поговоримо про очікування Міністерства охорони здоров'я від об'єднаних територіальних громад. В Україні пройшла децентралізація, ліквідовані райони, об'єднані територіальні громади забрали у свою власність медичні заклади. Раніше центральні районні лікарні перейшли на баланс об'єднаних територіальних громад.
Якщо ми подивимося, ну, відповідно, ці медичні заклади змінили власника і очікують зовсім нових підходів до їх утримання. Що з закладом відбувається в цей період часу? Міністерство охорони здоров'я формує державний бюджет, в якому є програма медичних гарантій. Програма медичних гарантій оплачує послугу в цих лікарнях. Відповідальність органів місцевого самоврядування як власника лікарні – забезпечити утримання закладу, його технічну модернізацію і технічне переоснащення лікарень, пошук і надання комфортних умов проживання і перебування в лікарнях медичному працівнику. Все це буде сприяти тому, що в лікарню будуть приходити нове обладнання, яке дозволяє контрактуватись на нові пакети. Нові пакети – це додаткове фінансування. Додаткове фінансування – це більші податки в об'єднану територіальну громаду, і це престижність об'єднаної територіальної громади. І якщо ми сьогодні подивимося соціологічні опитування, які проходили впродовж 20-21 років, то більшість мешканців на території об'єднаної територіальної громади очікують від обраних голів інвестицій в систему охорони здоров'я, зокрема в технічне переоснащення тієї чи іншої лікарні. Ми розуміємо, що лікарня сама собі і об'єднана територіальна громада не завжди буде справлятися з тими викликами, які є. Тому Міністерство охорони здоров'я підтримує ініціативу розбудови лікарні. Ми говорили сьогодні про одну обласну клінічну лікарню, одну обласну дитячу лікарню, але на цьому ми не зупиняємось. Ми робимо мастер-плани лікарень на території області. І всі лікарні, які сьогодні є на території області, неважливо, в якому власності вони перебувають, вони матимуть певну спеціалізацію. Вони повинні надавати ті послуги, які потрібні в області, для того, щоб і законтрактуватись з Національною службою здоров'я України, і мати реальну підтримку від органів місцевого самоврядування. Бо програма медичних гарантій не покриває енергоносії, не покриває комунальні витрати. І це повинні всі ми розуміти, і інвестиція з місцевих бюджетів до закладу охорони здоров'я повинна бути в рази більшою, як на мій погляд. Я можу навести декілька прикладів позитивних, які вже сьогодні відбулись. Зокрема, Сновська об'єднана територіальна громада Чернігівської області взяла на баланс районну центральну лікарню, бо хотіла вберегти її від потенційного закриття. Проінвестувала в її модернізацію, і сьогодні вони зробили приміщення для того, щоб залучити нових молодих медичних працівників. Це дозволило з'явитися в лікарні анестезіологу, реаніматологу. Це дозволило потім лікарні податись на новий пакет в програмі медичних гарантій, який збільшив надходження до цієї лікарні. Також окремо ще можу сказати і про Василівську громаду Запорізької області. Вона також взяла лікарню, забрала районну лікарню до себе на баланс і зробила значні інвестиції в цю лікарню. Але є і негативні приклади. Наприклад, місто Прилуки Чернігівської області. Міський бюджет не приймається вже півроку. Не приймається міський бюджет півроку, лікарня, міська лікарня Прилуцька виживає самостійно. Виживає за рахунок тільки програми медичних гарантій. Типовий приклад, який визиває у мене не то, що незадоволення, не знаю, якийсь крик душі. Куплена киснева станція. Киснева станція, яка дозволяє забезпечити централізованим киснем як мінімум 54 ліжка в інфекційному відділенні. Для того, щоб вона запрацювала, міський бюджет повинен виділити додатково 1 мільйон гривень. Півроку чиновники граються в політику, забуваючи про необхідність підготовки до потенційно можливої нової хвилі коронавірусної хвороби. І такі речі неприпустимі, такі речі повинні бути забутись і бути в минулому, бо пріоритет здоров'я, пріоритет модернізації закладів охорони здоров'я – це пріоритет нашої діяльності як уряду, це пріоритет нової програми президента «Здорова Україна». Оскільки я сьогодні поговорив тільки про медичну інфраструктуру, окремо хотів би звернутися і до необхідності фінансування регіональних профілактичних програм. Адже найкраще запобігти виникненню захворювання, чим потім його лікувати. Міністерством розроблено ряд методичних рекомендацій, як об'єднані територіальні громади можуть започатковувати профілактичні програми, які будуть мати позитивний ефект на стан здоров'я
населення, що проживає на даній територіальній громаді. І на завершення хочу сказати, що жоден з нас не справиться поодинці. Ми повинні працювати як єдина команда, як в профілактиці, як в розвитку медичної інфраструктури, так і об'єднуватись, коли потрібно реагувати. Оскільки тільки цього, тільки від нас очікують громадяни України. Бо запорука нашої діяльності – здорова нація. Дякую за увагу. Дякую, пане Віктор. Так, як саме так ми боролися з коронавірусом, коли включалися і громади, і регіони, і міністерство. І саме тому і великі інфраструктурні об'єкти ми в сучасних умовах не можемо побудувати лише коштами громади. Тому для громад, особливо невеликих, сільських, надзвичайно важливо, чи попадають вони в пріоритети регіональної та загальнодержавної політики. Наскільки далекий човник тієї твоєї громади від потоку регіональних коштів? Іван Лукеря, ми знаємо один одного ще з експертних часів, коли кожен мав змогу незалежно та практично без обмежень висловлювати свої думки щодо пріоритетів розвитку. Ми планували, як будувати човники для українських громад, які б не лише тримали їх на плаву, але несли їх до справжнього покращення якості життя. Сьогодні ви у владі. Ви вже не просто будівельник човників для громад, а майже Нептун. Тут немає В'ячеслава Андроновича поруч з Нептуном. Ви керуєте напрямками та потоками пріоритетів. В кінці 2020 року одним з трьох пріоритетів ви бачили реформування Державного фонду регіонального розвитку, справедливий розподіл коштів між регіонами та справедливий розвиток інфраструктури громад. Пане Іване, моє перше питання – чи є справедливість? Ну і друге. Поділіться інсайдами. Де громадам шукати кошти на розвиток інфраструктури? Дякую, пане Сергію. Дійсно, ми дуже давно знаємо і розвиваємо місцеве самоврядування. Відповідь на питання, чи є справедливість, я б хотів перш за все говорити, а як цю справедливість досягнути? Як зробити так, щоб громади, які не конкурували там між собою за один той самий ресурс, а кожна громада отримала частку свого фінансування, частку своєї підтримки з боку державного бюджету. Друге, ми надзвичайно зацікавлені в тому, щоб громади інвестиційно розвивалися, щоб громади ставали фінансово самодостатніми, спроможними, адже це була ключова, одна з ключових ідей проведення адміністративно-територіальної реформи в 2020 році, до якої було докладено чимало зусиль для того, щоб вибори дійсно відбулися на новій територіальній основі. Адже якщо громада є самодостатньою, якщо громада є фінансово спроможною, якщо громада залучає інвестиційний ресурс, що збільшує надходження до місцевих бюджетів, це означає, що спільно з державним бюджетом, спільно з урядом можна реалізувати набагато більшу кількість проєктів, набагато якісніші проєкти. І от таке партнерство, коли є відповідальність уряду, центральної влади і місцевого самоврядування, цей синергетичний ефект дає набагато більший результат. Проте, в чому була несправедливість в попередній період і як ми плануємо це змінювати. В попередній період фактично громади конкурували між собою і були всі в рівних умовах. Тобто сільські громади, які є менш самодостатні, менш фінансово спроможними, конкурували з великими містами за однаковий і той же самий ресурс. Тобто не було того, щоб кожна громада мала свою частку, своє цільове фінансування. Ми змінили цей підхід в цьому році, коли затвердили державну стратегію регіонального розвитку і визначили, фактично віднесли новостворені громади до того чи іншого типу територій. На сьогодні в державній стратегії регіонального розвитку ми визначили таких 10 типів функціональних типів територій. Це сільські території, це міста, це агломерації, це там гірські території українських Карпат, це території Приазов'я і Причорномор'я. І таким чином запропонували новий підхід до фінансування. Громади були віднесені до того чи іншого типу території за певними соціально-економічними однаковими показниками, адже фактично сільські території мають одні й ті самі проблеми
і одні ті самі можливості до розвитку, незалежно від того, в якій області вони знаходяться. Відповідно, агломерації мають спільні виклики, як це там Київ, Одеса, Львів, Кривий Ріг чи Дніпро. Вони мають однакові виклики і однакові можливості для свого розвитку. Наступний підхід, який ми пропонуємо, це цільове фінансування. Для того, щоб кожна з цих типів територій мала певний свій такий вагончик своєї підтримки. Тому наступний етап – це для нас виклик в реформуванні Державного фонду регіонального розвитку, який передбачає декілька ключових змін. Перше, цей фонд, цей інвестиційний ресурс має бути стабільним і прогнозованим. На сьогодні це не менше, ніж 1% з державного бюджету, який щорічно, на жаль, не дотримується, не дофінансовується. У випадку, якщо Державний фонд регіонального розвитку буде стабільно, прогнозовано фінансуватися на рівні тому, як це визначено в бюджетному законодавстві, кожна з цих територій, тобто сільські громади, міські громади, гірські громади українських Карпат зможуть отримувати своє цільове фінансування на свої проекти. Таким чином ми зможемо усунути всі бар'єри, які заважають цим громадам розвиватися, і підсилити їх спільний потенціал. Ну, якщо взяти там гірські території, там питання там розвитку туризму. Якщо усувати бар'єри в сільській місцевості, то це, наприклад, централізоване водопостачання. На сьогодні там 80% населених пунктів сільській місцевості не мають централізованого водопостачання. Я вже не говорив там про водовідведення. Підсилювати потенціал Приазов'я, це там вирішення питання меліорації, там зрошувальні системи і так далі. А це все позитивно впливає на економіку. Тому перший пункт по реформуванню фонду регіонального розвитку – це поступове його збільшення. Тобто ми прогнозуємо там до 1,5-2% в наступних роках. Але зробити розщеплення фінансування. З одного боку дати пропорційну підтримку кожному регіону, виходячи з регіональних пріоритетів. А другу частину коштів спрямовувати виключно на певні пріоритети, які є в національного уряду, виходячи з державної стратегії регіонального розвитку. Тому, ну, кажучи, окреме фінансування передбачити для підтримки сільських територій, окреме фінансування передбачити там для більших міст або таких регіональних полюсів зростання, окреме фінансування передбачити для усунення перешкод для розвитку там в Карпатах, розвивати Азов, Чорне море і так далі. Таким чином, кожна з громад отримує свій вагончик і, умовно кажучи, сільські території не будуть більше конкурувати з великими містами, тому що ми розуміємо, що це різні можливості, різний потенціал, різна спроможність надати там дофінансування. І, наприклад, в містах, якщо ми говоримо там про інфраструктуру, звичайно, там будемо розбудовувати в лікарнях, наприклад, окремі відділення. В сільській місцевості на сьогодні там критично вирішити питання з водою, з центрами надання адміністративних послуг і так далі, і так далі. Тому ось це ключовий підхід, який ми пропонуємо до реформи Державного фонду регіонального розвитку. Звичайно, друга частина, другий етап роботи з місцевим самоврядуванням – це питання залучення інвестицій. Тобто на сьогодні децентралізація відбулася, громади стали самодостатніми, і на сьогодні вони мають достатньо широкий інструментарій того, як залучати інвесторів, починаючи від створення такої базової інфраструктури для підтримки малого середнього бізнесу, ну, наприклад, банально створити міський комунальний ринок, де місцеві продавці можуть там продавати свою агропродукцію на ринку. Але з боку державного уряду ми говоримо про сталі інвестиції, про масштабніші інвестиції. Одним з інструментаріїв, одним з рішень, яке ми бачимо, це розбудова мережі індустріальних парків. Тут є два ключові стовпи в розбудові індустріальних парків, як інструментарій органів місцевого самоврядування для залучення стабільних, але набагато більших інвестицій. З одного боку, це базова інфраструктура, і на сьогодні з Державного фонду регіонального розвитку ми вже здійснюємо підтримку індустріальних парків. Це фінансування базової інфраструктури, це як під'їзні дороги, водопостачання, водовідведення, газ, електрика і так далі. Тобто облаштувати платформу для залучення інвесторів і таким чином просто понизити бар'єр, такий інфраструктурний бар'єр для входу інвестору. Тобто коли інвестор заходить в чисте поле, це одна вартість інвестицій, а коли вже
платформа, площадка така облаштована, це зовсім інша ціна входу. І другий стовп – це фіскальні стимули. А на сьогодні в парламенті підготовлено, зареєстровано і осінню буде розглядатися в парламенті три ключові законопроекти. Один законопроект базовий, який дещо спрощує, вдосконалює процедуру до створення індустріальних парків. Це законопроект 4416/1. А друга частина – це фіскальні стимули. Ми передбачаємо надання там пільг податку з прибутку, там звільнення від мита, ПДВ. Для органів місцевого самоврядування передбачається, що органи місцевого самоврядування зможуть надавати пільги по земельному податку. Ці всі інструменти дозволять залучати громадам стабільні інвестиції. І ще один підхід, як залучати або як ставати спроможними для місцевого самоврядування. З одного боку, це, ну, зрозуміло, залучення інвестора, а з іншого боку, це зниження видаткової частини. Тому парламентом було ратифіковано нещодавно фінансові угоди, зокрема, з Європейським інвестиційним банком. Один – це по енергоефективності, інший фонд – це надзвичайна кредитна програма. Ці фінансові інструменти дозволять громадам реалізовувати проекти, які в результаті знизять видаткову частину, тобто ставати більш енергоефективними, ставати менш затратними. І четвертий напрямок, який я хотів би згадати, це вирішення питання вугледобувної галузі, вирішення питання мономіст, які на сьогодні залежать від роботи шахт. В наступному році плануємо створювати такий мультидонорський фонд з нашими європейськими партнерами для того, щоб підтримати ті громади, які на сьогодні достатньо сильно залежать від добутку вугілля, від роботи шахт. І ключова відповідь, ключове питання, на яке ми маємо дати відповідь, це як замістити втрати надходжень до місцевих бюджетів у випадку, якщо шахти закриються. Це такі ключові напрямки, як держава і уряд планує підтримувати громади для того, щоб, ну, громади дійсно стали самодостатніми і незалежними. Супер. Щиро дякую, пане Іван. Ми, знаючи вас як щиро ціннісну людину, ми щиро віримо, що це все відбудеться. Але пообіцяйте, як ми казали, Нептун, не створювати бурі для маленьких громад, особливо для маленьких. У нас все чудово в цьому напрямку, і переходимо у нас трошки далі, ближче до доріг, до землі. І тут я хотів би згадати про меморандум, який Всеукраїнська асоціація громад підписала ледь на минулому тижні, Міністерство агрополітики, Київська обласна державна адміністрація по розвитку туризму. От, ми плануємо на основі якісних даних формувати план розвитку туризму. І коли ми обговорювали підготовку до цього меморандуму з одним із наших партнерів, він каже: Сергію, нащо тобі це треба? Ситуація проста. Дороги. Є дороги, є туризм. Нема дорог, немає туризму. Потім розмовляємо з Чернівецькою областю, з одним із громад, кажемо: ну, послухайте, можна ж, в принципі, і без доріг. Приїхали по нормальних дорогах, пересіли на якусь бричку, ну, пройшли, вони кажуть: можна пересісти на бричку, але є така історія, що цією бричкою, можливо, прийдеться їхати кілометрів 20. І там важливо, щоб коні дожили, а не тільки люди. Тому у мене зараз питання до Олександра Грибана. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, що ваше міністерство інфраструктури, наше, робить для того та планує робити, щоб зберегти коней українських громадян? Так. Коні справді дуже важливі, але люди ще важливіші, тому ми створюємо найкращі умови для побуту і взагалі для сполучення всередині країни. Це справді є дуже важливим елементом розбудови інфраструктури і елементом децентралізації. Адже, безумовно, реформа, яка відбулася там, де громади і міста отримують більше бюджетних коштів, більше розпоряджаються самі цими коштами, вона є надзвичайно важливою. Але справді є дуже важливою роль держави, яка, знову ж таки, повністю переймається питаннями не лише державного значення, але й питаннями територіального значення. Це відображається, власне, і на дорогах. Адже завжди, які дороги мали найбільше уваги? Дороги міжнародного значення, дороги національного значення. І ось вперше дуже такого суттєвого значення отримали, суттєвої уваги отримали так звані тешки, дороги територіального значення. Так, минулого року
року було розбудовано більше 1100 кілометрів таких доріг територіального значення. І цього року, як про це так само згадував пан Кирил Тимошенко, планується побудувати 2000 кілометрів доріг територіального значення. Такий підхід, він перш за все забезпечений так званим маршрутним принципом, який з 2020 року сповідує «Укравтодор». Цей маршрутний принцип, він дозволяє охоплювати не лише якісь там артерії центральні, магістральні, а справді об'єднувати і територіальні дороги, територіальні маршрути, які в свою чергу вже забезпечують безперебійний доступ до важливих об'єктів соціальної, а також і туристичної інфраструктури. Саме от з нещодавнього часу, можливо, це так само склалося через пандемію, через те, що закрилися кордони і міжнародний туризм став менш доступним, менш популярним, як наслідок. Дуже багато українців відкрили для себе внутрішній туризм, і коли вони вже поїхали до тих туристичних об'єктів, я впевнений, що багато з них були приємно здивовані тим, що це вже не коні з бричками, які ламають свої ноги, а це вже справді нормальні, хороші, якісні, з якісним покриттям дороги, які забезпечують об'єднання не лише регіональних центрів, а вже й об'єднаних територіальних громад, селищних рад. І з кожним роком, я впевнений, такого буде все більше і більше. Трошки дам сухих фактів, які від того, можливо, не менше цікаві. Декілька таких неочевидних прикладів нових можливостей туристичних маршрутів, які відкрилися, бо от-от відкриються завдяки, власне, реконструкції, відновленню цих тешок. Це, перш за все, це Волинь, яка має дуже гарні перлини у вигляді Шацьких озер, і зараз активно йдеться розбудова доріг Т-03 і Т-02. Це 45,5 кілометрів дороги, майже більше половини цієї дороги вже було збудовано. Це Одещина, дорога Т-16-10, Приморське, Жовте Яр та Тарбунари від села Шабо до села Чабанське, де зосереджено чимало лікувальних санаторіїв і дитячих таборів для парків та відпочинку. Це Львівщина, відновлена у 2020 році дорога Т-14-02, Східниця Пісочна, яка веде одразу до кількох курортних містечок – Борислава, Трускавця та Східниці. Це Закарпаття, відновлена у 2020 році Т-07-18, Нижні Ворота, Воловець, Межгір'я, яке веде до Національного природного парку Синевир та Букових пралісів. Це, власне, об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тому тут є підвищена відповідальність. Це Миколаївщина, відновлена у 2020 році дорога Т-15-07 Нечаяне-Очаків та Т-15-07 Миколаїв-Парутине-Очаків. Це єдині дороги до Очакова, а також до Національного історико-археологічного заповідника Ольвія. І це ще без врахування тих туристичних маршрутів, які держава відновлює в рамках будівництва міжнародних та національних доріг, адже там дорога, там робота не зупиняється, вона завжди здійснюється повним ходом. Це Сумщина. В 2021 році завершиться оновлення дороги Н-12, яка веде до Національного природного парку Гетьманський. Це Хмельниччина. Дорога Н-03 веде до таких туристичних магнітів, як Турецький бастіон та Кам'янець-Подільський. Та є частиною маршрути до Бакоти, траса Н-12 веде до фортеці в селі Меджибіж. Це, знову ж таки, Львівщина, одна з областей, де траси міжнародного, національного та регіонального рівня майже всі стануть оновлені, тому без проблем можна буде дістатися до Золочівського, Підгорецького та інших замків. Також до курортів Славське та Сколи можна буде дістатися дорогою М-06 та М-12. На Одещині розбудовується дуже багато доріг, протяжність маршрутів сягне понад 400 кілометрів. Також цього року буде повністю оновлено дорогу Вина та Смаку української Бесарабії. Тому всіх запрошуємо завітати, доєднатися. Дякую, пане Олександре, ми трошки пришвидшуємося. Так. І це без згадки про такі великі масштабні проекти, як Карпатське коло. Цей проект дозволить нарешті відпочиваючим на курорті не повертатися до Франківська, щоб їздити до іншого курорту, і це так само дуже важливо. Дорога Чорнобиль-35, яка була відбудована до роковин Чорнобиля, і заохочує розвивати цю зону так само, як туристичну. І, може, останні декілька слів, що важливим елементом є не лише дороги, а як і так само сьогодні згадувалося зранку пан
паном Тимошенко. Це аеропорти, це так само є в рамках відомства Міністерства інфраструктури. І тут є дуже наглядна співпраця держави і місцевих громад, місцевого бізнесу, коли держава інвестує кошти у розбудову злітно-посадкових смуг, а місцевий бізнес і місцеві громади забезпечують вже нормальне функціонування авіаційних терміналів. І це так само дуже важливо. Щиро дякую, це надзвичайно важливо. Тільки повернулися з Кривого Рогу і були в громаді, де якраз є аеропорт. І ця історія, відчуття, наскільки вони пишаються цим і намагаються вставити це в план розвитку громади. Пане Олександр Корнієнко, в одному з інтерв'ю в 2020 році ви сказали, що ваша мрія, щоб люди взялися за розбудову своїх міст та громад. Які ваші відчуття зараз, через рік? Чи збувається ваша мрія? Та де цим людям шукати на ресурс на розбудову? А особливо в частині тих питань про приватизацію, які проговорюються. Да, доброго дня всім, хто нас чує. Я обичаюсь, подорожі по громадам трохи забрали в мене голос, але я спробую коротко відповісти на ваше питання. Дивіться, у нас така популярна зараз дискусія, популярна тема. Дайте нам там ще 10% ПДФО, можна ще десь, можна все нам. Це да. Завжди. Да, це завжди, да. Але я б хотів, щоб ми від цієї дискусії про те, що ми даємо громадам рибу, перейшли до дискусії, що ми маємо давати їм якийсь спінінг уже, да? Або там, а ще краще, якесь приладдя, з якого громади самі будуть робити для себе ці спінінги, вудки. Вони вже мережуються, вже сеть хтось вони зробили. Лодки, хтось якісь спортивні лодки і так далі. Про що я кажу? Я кажу про те, що ми маємо, крім прямих, зрозумілих способів наповнення бюджету, це в першу чергу податки, звичайно, говорити про такі опосередковані способи наповнення бюджету. Це в першу чергу зараз земельне питання, зрозуміло, да? Що підтримую пана міністра в тому, що зараз громади мають зайнятися землею серйозно, спочатку інвентаризувати, потім там розібратися в межах своєї стратегії, в межах свого генерального плану, що вони з тим збираються робити. Чи продавати, чи здавати, чи залучати інвесторів аграрних, чи зонувати там для промисловості і так далі. Інший такий напрямок – це приватизація, звичайно. Да. Це про що ви запитали. У нас є дві площини, да, про приватизацію. У нас є державна і місцева приватизація, давайте так розділимо. У нас є приватизація велика і мала. Це різні все форми. Державна – це те, що в державній власності, місцева – це те, що в місцевій власності. Зараз завдяки тому, що ми законом змусили з районного рівня передати все в рівень громади, в громад досить велика і така, я б навіть сказав, надлишкова зараз кількість приміщень, якихось закладів. Десь приїжджаєш зараз в громаду, в них виявляється два доми культури тепер, да? Один свій, інший районний. Що з ними робити, вони не розуміють, їм два не потрібно. І тут от місцева приватизація, вона може напряму слугувати наповненням бюджету для громади. Що стосується державної приватизації малої, у нас є законопроект, я його співавтор, він називається 4575. Він постулює те, що 10% від державної малої приватизації має йти до громади. Я думаю, що у нас задача проста – до нового бюджетного року його прийняти, щоб новий бюджетний кодекс вступив в дію вже з цим положенням. 10% за оцінками фонду держмайна, наприклад, перше півріччя по малій приватизації мало бути 1,6 мільярда. Да? Тобто це 167 мільйонів, які просто от в громади надійдуть відразу в грошовому еквіваленті, якщо ми це приймемо, такий закон. А давайте не забувати про непрямі вигоди, робочі місця, а з ними ПДФО, знов-таки, які так люблять наші громади. Це і розвиток інфраструктури, соціальна відповідальність. Якщо казати про велику державну приватизацію, теж хотів би пару слів сказати. Тут, знаєте, питання вже таке ідеологічне. Нас люди дуже чомусь лякаються приходу інвесторів. От як воно буде, незрозуміло. Інвестори не будуть піклуватися про територію, про нас забудуть. Давайте вийдемо з мітингом, там перешкодимо інвестору і так далі. Я хотів би людей закликати бути більш відкритими до світу, до інвесторів. Це нормальна історія. В усьому світі відбувається продаж великих об'єктів. Ніякий інвестор там не приїде, вас ніяке рабство не забере. А в силах громади разом з фондом держмайна відпрацювати інвестиційні умови такі, щоб
вирішити, зокрема, якісь свої проблеми в громаді. Да? Відбудувати ту саму школу, там дорогу, теж куди, яку, до якої Мінінфраструктури добереться через 2 роки, а десь це можна швидше зробити. І так далі. Хотів би наостанок сказати ще пару слів щодо місцевої приватизації, тих об'єктів, які передали у власність громад. Є зараз 2 крайності. Одна крайність – це називається собака на сіні. Тобто у нас є багато об'єктів, ми їх продавати не будемо. Може, вони через 10 років подорожчають, але вони можуть через 10 років розвалитись. Тут треба якби знайти такий баланс, знаєте, щоб воно за рік може подорожчає, але там довго тягнути не треба. Інша крайність, на жаль, те, що ми спостерігаємо, і я б тут звертався і до наших представників «Слуги народу» в громадах, це такі спроби продати самим собі, приватизувати десь на кума, на брата, на свата. Да, це теж такі речі, давайте якось будемо від цього відходити. Якщо є економічна складова, є план інвестиційний, є розуміння, як в перспективі 5-10 років громада буде отримувати від продажу того чи іншого приміщення, від тої чи іншої місцевої приватизації. Давайте спиратися на реальні цифри наповнення бюджету, а не накопичувати оце от незрозуміло навіщо собі самим майно. Підсумовуючи, хотів би сказати, що ми бачимо в приватизації великий ресурс, і прямий, і опосередкований. Будемо працювати над прийняттям 4575 та супутніх законів, дійсно, на цій осінній сесії. Будемо працювати з фондом держмайна, щоб було навчання, підготовка місцевих інвестиційних радників, щоб в громаді могли не тільки голова своєю харизмою, як це завжди відбувається, залучати інвесторів і пропонувати їм особисто приміщення, да? Щоб в навіть маленьких громадах з'явилась можливість інституційно мати інвестиційного радника, працювати над наповненням бюджету. Дякую. Щиро дякую, пане Олександр. До речі, ви сидите між 2 Олександрами, тому можете загадати, щоб ваше бажання для громад збулося. От, і поки мрія пана Олександра Корнієнка збувається, я хотів би передати слово голові Олександру Скічко, який, поки громади тільки починають запускатися, фактично сьогодні з регіонального рівня вирішує ці питання для громад Черкащини. Будь ласка, пане Олександр, чи готові інвестори вкладати кошти в проекти громад Черкаської області? Дякую, вітаю всіх. Дійсно, сьогодні основна тема для громад, коли ми приїжджаємо в те чи іншу територіальну громаду, це питання коштів, тому що разом з децентралізацією надійшов ресурс, але надійшло й багато обов'язків. І цих коштів на сьогоднішній день недостатньо для того, аби розвивати громаду в тій кількості, в тих масштабах, яких сьогодні хотілося б. Тому давайте говорити про те, яким чином нам отримати додаткові інвестиції, залучити кошти в громадах. На прикладі Черкаської області. Деяка статистична інформація для розуміння взагалі, що таке інвестиції для Черкаської області і наскільки складно громадам їх отримати. Після реформи децентралізації ми отримали 4 об'єднаних райони, 66 територіальних громад. Черкаська область собою являє 1,1 мільйона осіб. І важливим є те, що в нашій області лише 3 громади мають населення більше 50 тисяч осіб. Загалом 37 громад – це населення менше 10 тисяч. Це дуже важливий факт, тому що коли ми говоримо про залучення інвестицій, ми маємо розуміти, що в громади з населенням менше 10 тисяч обмежений кадровий потенціал, обмежена можливість використання ресурсів для того, щоб залучати додаткових спеціалістів. І в таких громадах є обмежена можливість залучення великих інвестицій, проєктів з більш ніж там 1000 робочих місць, з базовою проблемою недостатній кількість кадрів. Прямі іноземні інвестиції загалом за 30 років в Черкаську область склали всього-навсього 322 мільйони доларів. 322 мільйони доларів – це в районі 9 мільярдів гривень. Це фактично нічого, якщо ми говоримо про іноземні інвестиції. Хоча це на сьогоднішній день 221 підприємство, яке працює з іноземними інвестиціями. За перший квартал капітальні інвестиції в Черкаській області склали 1,4 мільярда гривень. Тепер, що стосується 2021 року. У нас на сьогоднішній день реалізується більше 53 великих інвестиційних проєктів.
в 27 територіальних громадах загальна сума інвестицій 6,7 мільярда гривень. Це дуже важливий факт. 6,7 мільярда гривень – це інвестиції цього року, які будуть реалізовані в наші проекти, в порівнянні з 9 мільярдами іноземних інвестицій за 30 років в Черкаську область. Тобто ми робимо висновок, що основа якраз таки інвестицій в Черкаську область, на прикладі, знову ж таки, я впевнений, що по Україні статистика буде десь приблизно збігатися, окрім Києва. Києва, Львова і великих міст. Це говорить про те, що іноземний інвестор, він не доїжджає до територіальних громад, він не доїжджає до регіонів. Які проблеми ми бачимо і яке вирішення на сьогоднішній день цих проблем? Перше. Слабкий кадровий потенціал територіальних громад. Дійсно, на сьогоднішній день ми маємо організовувати навчання спільно з Міністерством розвитку громад, спільно з адміністраціями, спільно з грантами, тому що на сьогоднішній день не вистачає кадрового потенціалу в територіальних громад для залучення інвесторів. Більше того, іноземний інвестор і взагалі інвестор на сьогоднішній день в світі, він є дуже вибагливим. Він хоче, щоб все для нього було готово, він лише прийшов з грошима, вклав і отримав певні гарантії на певний період часу. Він готовий брати на себе ризики, але він не готовий вишуковувати сьогодні ці проекти. А наші територіальні громади на сьогоднішній день змушують інвесторів вишуковувати ці проекти. Це значно ускладнює процес. Підхід до інвестицій в світі вже змінився, і на сьогоднішній день територіальні громади, вони мають змагатися за цього інвестора. Поки що ми якраз таки знаходимося на моменті, що от в нас є земля, в нас є ліс, в нас є територія, чекаємо інвесторів. Зрозуміло, що з таким підходом залучити реальні інвестиції буде надзвичайно складно. Тому ми проводимо часу по часу. Да, я дуже коротко. Ми проводимо навчання, дещо змінили підхід до держзамовлення для підготовки кваліфікованих кадрів, але зрозуміло, що це такі незначні зусилля. Відсутня інфраструктура для супроводу інвесторів. Як я вже казав, немає сьогодні інвестиційної агенції повноцінної, яка могла би допомагати громадам в підготовці інвестиційних проєктів. Не здійснення інвентаризація територій та об'єктів для інвестування. Сьогодні кожна громада має мати свій паспорт громад. Їх, як ми розуміємо, повноцінних немає, і це ми маємо над цим працювати. Висока вартість створення інфраструктури інвестування. Необхідно розробити державну програму підтримки створення індустріальних парків. Вона вже є, але мені здається, що потрібно збільшувати фінансування і якраз таки працювати в цьому напрямку. Ми створили буклет Invest in Черкасі Region, ми створили сайт Invest in Черкасі Region, але я думаю, що в рамках України це має бути систематизовано з залученням грантових коштів, залученням спеціалістів для того, щоб дійсно відбувалося реальне залучення інвестицій в громад. Супер. Щиро дякую, пане Олександр. І тепер від тих, хто скеровує потоки, ми переходимо до тих, хто безпосередньо сидить в тих лодках на веслах. Будь ласка, пане Вадим Бойченко, поділіться, що Маріуполь робить для залучення інвестицій. Дякую. Вітаю шановну нашу президію, шановна Україна. Для мене сьогодні велика честь бути присутствующим на форумі «Україна-30» і говорити о тому розвитті, який проходить сьогодні складний путь, особливий город нашої України – Маріуполь. Якщо подивитися, що в 2015-16 рік, то ми з вами розуміли, що таке Маріуполь. Что такое война и что такое разруха, и что такое тревога, которая была вызвана тем, что называется сегодня войной с Российской Федерацией. Сложно было говорить о инвестициях, сложно было говорить о развитии. Но мы понимаем, что сегодня есть ключевое, что есть сегодня у Украины партнеры. Это правительство Германии и Франции, которые сделали все, чтобы в рамках нормандского формата мы все-таки помечтали о инвестициях. Мы помечтали о развитии особенного города для нашей страны, города Мариуполя. И нормандский формат позволил отодвинуть линию соприкосновения на 20 километров от нашего города. И что получилось? В 2019 году мы с президентом Украины Владимиром Зеленским провели инвестиционный форум в Мариуполе. Но для этого тоже нужно было подготовиться. Нужно было создать определенные условия для того, чтобы инвестор пришел. Да, есть вопросы безопасности.
Но как открыть сегодня международным финансовым организациям города? И есть три ключевых правила, которых потом сказал Владимир Зеленский, что это эффект Мариуполя. Первое. Это должен быть системный план развития территории, то, что называется стратегией. Второе. Мы должны эффективно сегодня управлять тем, что нам дало сегодня держава. Это децентрализация. Ведь это не только, как правильно Александр сказал, не только деньги, но это и полномочия, и ответственность. Но ключевое – это возможности, которые мы сегодня можем использовать, а можем не использовать. И очень важно понимать, что мы должны эти возможности трансформировать в открытость и прозрачность всех процессов. И вот это является ключом для открытия инвестиций. Что Мариуполь получил в 2019 году? Он получил в рамках вот этой формулы, то, что называется эффектом Мариуполя, получил 200 миллионов евро прямых инвестиций. Поехал новый транспорт. Сегодня мы строим завод по очистке воды в Мариуполе, который обеспечит полумиллионную громаду качественным питьевым режимом. Мы строим не просто уличное освещение, мы формируем вопросы безопасности и купили систему управления уличным освещением нашего города. И многие другие проекты, которые сегодня трансформированы в конкретный прикладный кейс. Но на этом мы не остановились. Мы сегодня множим сегодня эффект города Мариуполя. И можно посмотреть на примере великого будівництва, то, что сегодня проходит под эгидой президента Украины. Вот этот проект, он про что? Он про формирование качества жизни населения. Вы посмотрите, в каких направлениях сегодня это формируется. Если еще в 2020 году это всего лишь 55 миллионов инвестиций, то уже в 2021 году это 710 миллионов инвестиций. В каких направлениях мы видим, как произрастает качественная инфраструктура? Образование, медицина, спорт и культура. Это то, что формирует отношение громады со стороны власти. И власть показывает сегодня, что она открыта. Для чего? Для чего мы показываем сегодня развитие нашей страны? Для того, чтобы сдержать сегодня нашу молодежь, чтобы она видела будущее в такой стране, как страна Украина. Но мы на этом не остановились. Мы, конечно же, понимаем, что нужно открывать сегодня наш город международным инвестициям. И, как правильно Александр сказал, сегодня многие не знают такие города, такие регионы и особенный город Мариуполь без тех ворот, в которые можно, соответственно, или прилететь, или приехать. И мы сегодня долго думали, искали решение, как для особенного города Мариуполя открыть его Украине, открыть его инвестициям. Конечно, без аэропорта это невозможно сделать. Как сказал мой коллега Андрей Садовой, что если нет аэропорта, нет и города, и нет инвестиций. Это золотое правило, которое, соответственно, мы все понимаем, и понимает ключевое президент Украины. И мы искали решение, и вот решение найдено. Аэропорту городу Мариуполю, как сказал президент Украины, быть. И быть, и вот мы нашли две локации, которые дают безопасность полетов в такой особенный регион. И он решает две задачи. Мы открываем целое Приазовье для всей Украины. Он будет на стыке двух областей, Донецкой и Запорожской. И мы строим Приазовский такой хаб, который открывает ключевое, открывает географическую особенность особенных регионов, открывает Азовское море для всей Украины. И на этом мы также не остановились. Мы думаем о том, как сегодня сформировать такой фундамент экономики, чтобы усилить сегодня градообразующие предприятия. Такое предприятие государственное, как порт Мариуполя. Мы же понимаем, что пришла война, и с ней пришла что? Пришли определенные изменения, в том числе для таких предприятий, как порт Мариуполь. То есть произошел упадок с точки зрения тонн перевала, который мы переваливали. Мы упали с 17 миллионов до 5 миллионов. И сегодня вот это решение, которое предлагается Министерством инфраструктуры, поддержано Офисом Президента и поддержано Президентом Украины. Мы открываем порт Мариуполя для также инвесторов и для всей Украины. Мы строим бетонную дорогу, которая будет объездной и открывает порт. И мы с претензией на то, чтобы в два раза сегодня увеличить количество переваливаемых грузов в порту Мариуполя. Что это нам дает? Помимо того, что мы повышаем региональный ВВП, повышаем национальный ВВП, мы создаем 1500 рабочих мест. Это прямые инвестиции, которые уже сегодня пришли в государственное предприятие. Там строится сегодня аграрный кластер. И, конечно же, эта дорога – это ключ, прямой ключ к инвестициям. Это окупаемый проект с коротким циклом окупаемости. За 5 лет эти деньги возвращаются через муниципальные, соответственно, налоги, через региональные и в том числе национальные. То есть это запускает экономику нашего региона. Но на этом мы также не остановились. Мы понимаем, что для особенного региона, как Мариуполь и как Донецкая область, есть такая проблема, как медицина. И, конечно же, я хочу поблагодарить Виктора Кирилловича, что он сегодня с нами, и что он, понимая это все,
принял правильное стратегическое решение, что нужно системно развивать медицину. И для нас это очень важно. Почему? Потому что война забрала у нас город Донецк и забрала третий уровень медицины. Мы остались без качественной медицины в особенном регионе. И как решить эту проблему? Как сегодня обеспечить качественной медициной полумиллионное население? А мы стали в два раза больше. Мы получили территориальное развитие. Мариуполь стал с 18 тысяч гектар, 40 тысяч гектар. И, соответственно, медицинский округ сегодня достигает миллиона жителей. Как можно без медицины обеспечить качественную медицину? Конечно же, было принято правильное стратегическое решение на уровне президента Украины Владимира Зеленского, что нужно строить такие комплексные, системные, кластерные решения, где медицина соединяется с университетом, медицина соединяется с медицинским колледжем, и образуется научный хаб, который ключевое дает качественную медицину, а второе дает кадры. Кадры, которые наполнят эту медицину. Но очень важно также понимать, что мы смотрим стратегически в будущее, что это мы с претензией также на то, чтобы мы открыли город Мариуполь как туризм, как медицинский туризм. Но без качества медицины, без новой больницы это сложно сделать. И на этом мы также не остановились. Когда мы говорим о инвестициях, мы говорим о системных инвестициях. Конечно же, в нас верит также и бизнес. И бизнес сегодня принял решение построить первый частный вуз в нашей стране, именно в городе Мариуполе. Этот первый частный вуз будет из стали, это прямые инвестиции, больше 20 миллионов долларов. И уже в следующем году этот вуз откроется для всей громады нашей территории Украины. Для чего мы это делаем? Мы хотим, чтобы ключевое, чтобы наша молодежь верила в Украину, верила в особый город, такой как город Мариуполь. И уже международные корпорации пришли в этот университет и будут создавать новый образ сегодня университетского образования европейского уровня. И в завершение хочу сказать, что сегодня Мариуполь имеет такую особенную географическую характеристику. Он расположен на берегу самого теплого в мире моря, Азовского моря. И, конечно же, при поддержке президента Украины Владимира Зеленского мы открываем сегодня Приазовье, в том числе и туристического плана. Мы уже сегодня проводим реконструкцию нашей береговой линии. Мы привлекли лучших специалистов со всего мира. Сегодня над этой проблемой работают французские специалисты, грузинские специалисты, которые откроют туристический Мариуполь для всей Украины. Тому мы вважаем, что Мариуполь вартий вашей уваги. Дякую. Ви знаєте, таким, такою запальною промовою, якби в 2014 році ми з вами разом проїхались по країні, децентралізація закінчилась би, мабуть, там за півроку. От. Щиро дякую за ту роботу, яку ви робите. Попереду у нас ще дві громади. Юрій Бова, передовий досвід Тростянця. Громада, яка номер один сьогодні в Україні по рейтингу спроможності та сталого розвитку громад. Але коли я зустрічаюся десь, розмовляю з громадах, то завжди ділюсь досвідом Тростянця в частині вирішення питань вторинної медицини. Більше того, ми навіть з дружиною обдумували скористатися пропозицією пана Юрія і народжувати нашу доньку саме там, в Тростянці. Пане Юрій, розкажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте ресурси на розвиток громади та як вдається Тростянцю залучати інвестиції? Доброго дня, шановні присутні. Я прошу дати мою презентацію, якщо це можливо. Ви знаєте, мені сподобалася цифра Черкаської області – 322 мільйона за останні 15 років чи 20. Да? У нас в нашу громаду інвестовано за останні 15 років 250 мільйонів доларів США. От це рівень прямих інвестицій, які сьогодні прийшли в нашу громаду завдяки потужній роботі кожного дня над залученням іноземних інвестицій і тому подібне. І я сьогодні буду говорити, звісно, мог би говорити і про лікарні, і про наші школи, і про наші бібліотеки, які не сходять із сторінок з українських журналів, і про багато інших об'єктів, інфраструктурні, які будуються завдяки програмі «Велике будівництво» сьогодні в Тростянці теж. Це і стадіон, і спорткомплекс почали будувати зараз, і дорога Н-12, яка йде зараз через Тростянець, якраз зараз в Тростянці будується. Сьогодні якраз будуються Тростянці. Тому це от класно, коли громада робить все для того, щоб залучити інвестора, а держава потім підтримує своїми проектами і показує дійсно синергію в цьому питанні. Але я кілька слів скажу, взагалі, де ми знаходимося. Ми знаходимося зараз у такій дуже важливій точці. Ми знаходимося неподалік кордону з Російською Федерацією. І сьогодні це дуже сильно впливає. Я підтримую сьогодні Івана Лукерію, який говорив про те, що тобі прикордонним територіям, які знаходяться біля кордону з Російською Федерацією, треба подати зовсім іншої уваги від держави, бо це дуже серйозний вплив,
тому числі на інвестиційну політику, яка є. Наша громада невелика, але вона сьогодні віддала навколо себе 38 населених пунктів навколо Тростянця, які сьогодні мають свою вже нову стратегію розвитку, і ми плануємо сьогодні нові інвестиції. Але кілька слів скажу, що додала децентралізація. На цій діаграмі весь бюджет нашої громади за останніх 15 років. Ви бачите, останніх три стовпчика, да? Останні три роки ми почали жити. Це той час, коли ми стали об'єднаною громадою, коли нам пішов податок на доходи фізичних осіб, над такими працювали дуже багато часу і працюємо зараз, бо це, звісно, те, навколо чого буде стояти місцева економіка, за рахунок чого ми будемо експлуатувати ці лікарні, школи, садочки, бібліотеки і багато чого іншого. І от що ми робили? Теж я на цих слайдах динаміка зростання ПДФО, зростання динаміки по оренді землі бізнесом, да, який використовує бізнес-структури. Тобто бізнес вірить сьогодні тим громадам, які прозорі, максимально, які максимально ефективні і які мають чітку стратегію свого розвитку. І однією з таких пріоритетних інвестицій замість колишнього цукрового заводу, який збанкрутував у нас, була інвестиція Mondelez Україна. Це американська компанія, яка виробляє сьогодні різний шоколад, цукерки, печиво і багато чого іншого. Це не Порошенко, це американська компанія. І ми зробили все, щоб ця компанія потужно розвивалася в Тростянці. Ми зробили все, щоб їм дати такі умови. Ну, я приклад наведу, да? Не буду перелічувати все. Всі будь-який дозвіл для цієї компанії, будь-які питання, які вони задають, ми вирішуємо за три доби. От такий термін для команди. Тобто містовинні умови три доби. Все, не місяць, не два, не рік, три доби, і підприємство далі повинно працювати над збільшенням свого потенціалу. Динаміка інвестицій. Збудовано фактично два заводи. Окремий завод «Кава Якобс» в Польщі закрили, в Тростянці відкрили. Тобто це унікальний досвід. Близько десь 40 мільйонів доларів було інвестовано в це виробництво. Сьогодні працює вже 300 працівників, і з кожним роком кількість обсягів виробництва, кількість працівників збільшується. Середня зарплата сьогодні найвища в області, в Сумській, в нашому місті. Також це шоколадна і бісквітна продукція, яка сьогодні пішла на ринки. Втративши Донбас, втративши, на жаль, поки що Крим, і я маю надію, що ми його повернемо в Україну і відвоюємо ці території, або повернемо завдяки співпраці з міжнародними нашими партнерами, то бізнес переорієнтувався дуже досить швидко на азійський ринок, на африканський ринок, на американський ринок і тому подібне. Що робили в цей час ми? Я скажу вам відверто, ми робили все, щоб зробити навколо цього підприємства сучасний такий от потенційний кластер. Да? Кластер, який би давав максимально з нашої території всю сировинну базу. Ви бачите, тут деякі речі вже зачеркнуті. Тут багато чого немає. Зачеркнуто, наприклад, борошно, яких сьогодні 10 тисяч тонн для виробництва барників. От сьогодні в сутки виробляється 800 тисяч барників, такі мішок, да, які наші діти їдять дуже, дуже активно. Виробляється в Тростянці за одну добу. Так от мука для цих барників Тростянецька. Це наш місцевий бізнес, який зайшов в Тростянець і виробляє борошно сьогодні. Це теж інвестиція. Ми переконали будувати нове виробництво. Наступне, я приведу приклади. Сьогодні створений промисловий парк Тростянець, який чекає сьогодні нового законопроекту і підтримки від держави, і прийдуть нові інвестори, бо є вже потенційні зацікавлені інвестори. Ми будуємо сьогодні в Тростянці дуже потужну, найбільшу в Сумській області сонячну станцію. Зайшли німецькі інвестори, які побачили приклад одного інвестора. А чому ми не прийдемо? Будь ласка, приходьте. Уже станція одна збудована на 10 мегаватт, фактично на черзі ще 15 мегаватт, які будуть будуватися другою і третьою чергою. Наступне питання – це яким чином сьогодні це підприємство, як я говорив, шоколадна фабрика, опалюється? Замість того, щоб опалювати російським газом, да, ми зробили все, щоб опалювати це підприємство щепою. І сьогодні 2 мільйони кубів в рік газу зекономлено і не закупається цим підприємством, максимальна економія. Крім того, ми зробили все, щоб це підприємство залучало електроенергію по першому класу, не втрачало на транспортування електроенергію. Що це дає? Це дає дешевшу сировинну, скажімо так, базу, а значить дешевший продукт нашого головного інвестора. І тому сьогодні, от чесно скажу, кілька місяців тому назад мав зустріч із керівником фабрики, він говорить, на 2021 рік наше підприємство загружено повністю всі виробничі лінії на 100%. А це говорить, що 1500 працюючого персоналу будуть постійно працювати. І збільшується кількість працівників, вже сел звозимо, кого тільки можемо, навіть сусідні громади вже веземо автотранспортом, щоб працювали ці люди. А це приклад того, як можна сьогодні, спрямовуючи зусилля держави, місцевої влади, робити все, щоб приходив інвестор, працював на території навіть невеликих громад. В нашій громаді 29
9 тисяч населення в нашій громаді. І такий колосальний продукт виробляється сьогодні. Загалом 8 мільярдів гривень виробляється сьогодні в Тростянці продукції. Але ми працюємо не лише з великим бізнесом. Я можу ще приклади приводити, але зараз не буду, дуже мало часу. Ми працюємо із малим бізнесом. Це те, що говорили сьогодні мої колеги, які тут виступали. Да? Ми працюємо з малим бізнесом. Чітка прозора схема, як отримати місце для мафій і тому подібне. Не бігає підприємець сьогодні по кабінетам чиновника, заходить в інтернет, дивиться, де є свободне місце і ставить спокійно собі маленьку торгову точку, там чи щось інше працює. Так само, за два місяці було реалізовано, був раніше ринок, який був так схожий на якийсь, знаєте, пострадянського рівня і тому подібне. Два місяці роботи з підприємцями, і ми зробили сучасний ринок, в який інвестували самі підприємці і створили майже сотню нових робочих місць. І сьогодні нормально, комфортно працюють. Оце ті приклади, коли можна сьогодні оцю, я говорю ще раз, синергію робити так, щоб наша громада почувала, і громади почувалися заможно, мали можливість потім утримувати цей об'єкт. І я приведу приклад. Сьогодні говорив з паном Віктором Ляшко. Ми вложили в лікарню нашу місцеву за останні 3 роки 25 мільйонів в ремонти відділень з наших коштів, з міського бюджету. 25 в ремонти відділень. Я запрошую міністра і всіх присутніх приїхати подивитися. До нас народжувати їдуть сьогодні з Києва, з Запоріжжя, з Харкова в наше відділення. Це не опорна лікарня, це звичайна районна лікарня. Бібліотеки на обложках всеукраїнських журналів і багато чого іншого. І я дякую сьогодні програмі «Велике будівництво», що сьогодні, яка сьогодні є в державі, яке допомагає нам робити нові виклики, нові проекти, які сьогодні розбудовуватимуть нашу державу. Дуже дякую. Щиро дякую, пане Юрій. Я для себе розумію, хто буде наступним за Маріуполем і буде відкривати університет інвест-нянь для громад. Ні, я зрозумів, що після Маріуполя нам треба теж будувати аеропорт. 100%. Дякую, пане Юрій. Наступна наша громада, громада, яка, в яку з Дніпропетровська їдуть подивитися, що, де, як потрібно робити. Інколи називають золотою громадою. Будь ласка. Пане Іван Камінський, голова Слобожанської громади, поділіться вашим досвідом. Я не буду питати про те, як ви робите дитячі садочки, школи. О, це і так видно, і так говорять. Я хочу запитати про самоврядний контроль. Розкажіть, поділіться, будь ласка, цим вашим досвідом. Мої вітання від себе особисто та від Слобожанської громади, що на Дніпропетровщині. Чути? Так, так, добре чути. Перш за все, хочу сказати, що Слобожанська територіальна громада була утворена у 2020 році з приєднанням ще трьох громад, і кількість мешканців становить майже 24 тисячі населення. Але завдяки децентралізації ми побачили нові платформи, нові реалії і нове бачення того, що ми хочемо зробити на своїй території. Перш за все, ми взялися за розвиток стратегії економічного розвитку нашої громади. І це було зроблено на умовах громадськості, де були визначені ті чи інші напрямки нашого розвитку. І це дало нам можливість поставити першочергові задачі, і ці задачі майже ми йдемо по тих планах, які є. Але одним з тих нормальних, я думаю, сьогодні в умовах нашого життя, це все-таки дало поштовх велике будівництво. Програма президента. Тому що в нас була програма будівництва школи, у нас була проблема з школою, початковою особливо. У нас сьогодні в школі початкової навчається 858 учнів. До цього була перезавантажені школи, не було свого зала, не було своєї харчоблоку, не було розміщення, як розміститися. Школа займалася у дві зміни. Дякуючи програмі «Велике будівництво», ми почали, ввели цю школу у об'єкт в експлуатацію у прошлому році. І це говорить про те, що тільки тісна співпраця між обласними адміністраціями, між тим, що виходимо на рівень держави і залучення, як ми кажемо, державних інвестицій у розвиток громади, дає можливість будувати те, що сама громада не могла б завершити. Це говорить про те, що ми зробили цю школу, і вона сьогодні є однією з найкращих шкіл, початкових, я маю в виду, шкіл на території нашої Дніпропетровщини. Я особисто радий, тому що ми
згідно розробленої стратегії нашого селища, в 2021 році потрапили знову одним із великих таких проєктів – це будівництво басейну. Сам басейн представляє дві чаші – 25 метрів на 16 і для малечі 10 на 4,5. І він сьогодні є пріоритетом на території нашого розвитку, тому що ті території, які ми доєднали сьогодні, теж треба туди вкладувати кошти. Тому що це і розвиток харчоблоків на приєднаних територіях, це і розвиток спортивної інфраструктури на приєднаних територіях. Але основне те, що ми не відхиляємося від стратегічного плану розвитку нашої громади. Це дає можливість нам залучити ще інвестиції. Прийшов приватний капітал, у нас сьогодні є тенісні корти на території нашої території, які Світолі надавали уроки майстер-класу. Це про те, що сьогодні до нас ще звернувся один з інвесторів, спортивний клуб «Прометей», який має сьогодні досягнення на рівні України. І ми говоримо про те, що він заведе іменно ту структуру до нас, яку ми хочемо сьогодні бачити. Якщо дивитися на те, що під на контроль, то дійсно я дуже радий, що таке велике будівництво контролюється такими високими посадовцями, як Денис Шмигальов, Олексій Чернишов, Дім Гуцай. Але також хочу сказати і дякую тим нашим обласному керівництву, особливо Валентину Різдіченко та народному депутату Сергію Демченко. Це не просто слова, а це ті вкладення, які без їхньої участі не зробила. І саме головне, ще хочу підтримати нашого головного лікаря, тому що ми дійсно, переходячи ще на велике будівництво, ми дійсно забрали сьогодні на свій баланс центральну районну лікарню, а також в цьому році створили первинну ланку. Ми сьогодні хочемо зробити для первинної ланки проєкт, який можна було виставити на конкурс, і ми хочемо дійсно затягнути сюди інвестиції німецького фонду. Це у нас є напрацювання, і я думаю, що ми від цього будемо працювати. Але на вторинному рівні ми сьогодні маємо 19 пакетів від НСЗУ. Це говорить про те, що наша лікарня має можливість працювати, але не вистачає технічного забезпечення, тому що, я думаю, профілактика захворювань повинна бути в першу чергу. І саме головне, що там говорять, що ми не вкладемо кошти там в інфраструктуру. Ні, ми за півтора року у другу ланку медицини вклали 24 мільйони. Це говорить про те, що ми зацікавлені в тому, щоб зберегти медицину, тому що медицина не тільки обслуговує нашу територіальну громаду, а обслуговує весь наш Дніпровський район. А це більше 80 тисяч населення. Я сьогодні впевнений в тому, що тут треба складувати ще і графіки співпраці з другими територіальними громадами, забезпечувати і зробити енергоефективність лікарні, і зробити саме головне – виживаємість лікарні. Тому що, як було сказано, без громад на місці, мабуть, вторинна ланка може не вижити. Я хотів би сьогодні сказати, що ми дуже впевнені в тому, що іменно програма «Велике будівництво по Україні» показала розвиток всієї інфраструктури. Це і дороги, це і школи, це і басейни, і саме головне – це віра людей у завтрашній день. Щиро дякую, пане дякую. Іван. Як ми бачимо, ми з медицини починали, ми медициною закінчуємо, і практично всі виступи голів, вони були... Можливо, є запитання в залі? Будь ласка, так. Мікрофон, якщо можна, в зал дайте, будь ласка. В перший ряд. Я від імені Української Арабської Ділової Ради, Український Центр діалогу та комунікації, вітаю пан міністр і всі спікери. Ми створили Українська Арабська Ділова Рада, раді створити активні комунікації з інвесторами. У нас різні проєкти готові. Один вчора у нас був партнер,
на один город туристский между Херсон и Николаев город. У нас не хватит в Украине. Украина богатая страна, культура Украины. Мы знаем богатая, земли Украины богатая. У нас не хватит первый маркетинг. У нас не хватит шум. Мы делаем и помогаем создать самая большая цель для Украины. Доверие между инвесторами. Довера – это первая дверь для всех инвесторов. И ради довера надо делать активные коммуникации. Мы благодарим очень активную роль Офиса президента, Кабинет министр, Министерство иностранных дел и торговые палаты. После сессии. У нас есть конкретные проблемы для инвесторов. Мы не сейчас будем говорить. Мы рады, делаем, у нас была в Офисе президента в июле 2019 году встреча, пан Олег Богдан, когда был главный, и разные министры. Но у нас мы рады для конкретных инвесторов разговариваем. Мы здесь, как всегда, форум Украина, рады приглашать наши арабские инвесторы. Последняя информация, уважаемые, только арабские инвесторы шести стран, официальными цифрами они инвестируют больше 2000 миллиардов долларов в мире. 20 году только от Саудовской Аравии больше 700 миллиардов долларов они инвестируют в Америке, в Россию, в Японию, в Индию. А где в Украине? Почему не будет в Украине? Украина богатая страна, технология богатая, IT третье место в мире. Вторая страна создала самолет. Америка 1903 году, Украина 10 году. У нас много что хватит. Ради этого мы готовы тут же помогать. И у нас есть конкретные партнеры и конкретные инвесторы для проекта. Ради. Щиро дякую. Зараз в громадах уже багато говорять про те, скільки людей з країн, які ви представляєте, відвідують зараз країну. Україну. Ще питання були в першому ряді, будь ласка. Доброго дня. Олександр Бурецько, ОТГ. Підкажіть, будь ласка, чи є якісь програми по навчанню нових депутатів, новообраних депутатів ОТГ, та там виконкомів стосовно можливості та механізмів залучення інвестицій щодо спілкування на рівні ОТГ, район, область, уряд щодо систематизації залучення інвестицій і таке інше. Тобто, наскільки мені відомо, оновлення депутатського корпусу по всій Україні склало близько половини, то й більше. Окрім цього, відбулися і оновлення по фінансуванню, і по міжбюджетним трансфертам, і таке інше. Отже, підсумок мого питання. Чи є, чи плануються якісь програми по перенавчанню чи навчанню депутатів та виконкомів відповідно до ефективного використання нових інструментів інвестування та роботи з як з державними коштами, так і з залученням інвесторів? Дякую. Друзі, хто готовий відповісти? Я думаю, це міністерство розвитку. Я думаю, достатньо багато на сьогодні є вже як розроблених матеріалів за попередні роки, особливо що стосується статусу депутатів місцевих рад, їх повноважень і так далі. Друге, з приводу інвесторів, ми переконані, що в першу чергу це мають бути окремі інституції, наприклад, агенції регіонального розвитку, і на тому числі з державного бюджету надана суттєва підтримка таким агенціям в 10 областях. По-третє, достатньо велика кількість нових програм, які заходять, зокрема, програма «Говерла», яка анонсувала свій старт роботи в 7 областях, 3 з яких вже відібрані, програма «Юліт з Європою», і інша велика кількість програм міжнародних партнерів, які працюють не тільки з депутатами місцевих рад, а з службовцями органів місцевого самоврядування, з головами громад, в тому числі по напрямку залучення інвестицій. Щиро дякую, Іван. Я також скажу, що партії працюють активно, по своєму напрямку готують депутатів, і асоціації органів місцевого самоврядування також проводять ці навчання. Тому ми вже з вами вичерпали час, я перепрошую, задасте в кулуарах, панелісти тут, тому буде можливість. Давайте подякуємо щиро нашим спікерам за ту активну розмову, яка сьогодні була. Дякуємо. Віримо в те, що наші громади будуть активно розвиватися, за такої підтримки, за співпраці на всіх рівнях, лише вперед до активного розвитку. І до співпраці з нашими іноземними партнерами. Дякую. Дякуємо усім. І справді, якщо якісь запитання виникають, як завжди, у прес-центрі учасники наших сесій, дискусій вже спілкуються із представниками медіа. А за кілька хвилин на цій основній сцені ми поговоримо про співпрацю поміж об'єднаними територіальними громадами.
Державна підтримка регіонального розвитку і розвитку інфраструктури громад за час реформи зросла у більш як 40 разів. Коштом цієї допомоги в регіонах і громадах зреалізовано близько 15 тисяч проєктів – доріг, лікарень, шкіл, стадіонів. Одним з обов'язкових етапів децентралізації має стати створення потужної мережі сучасних ЦНАПів – центрів надання адміністративних послуг. На тепер офіси відкрито вже в половині громад України.
будемо запобігати виникненню спалахів коронавірусної хвороби. Будь ласка, далі. Щодо заяви Pfizer і чи буде Україна готова? Дивіться, Pfizer заявив, вони проводять постійно клінічні дослідження на вакцину, яку винайшли одні з самих перших. Україна буде готова і Україна розглядає можливість закупівлі і на 22-й, і на 23-й роки дві дози додаткової вакцини, оскільки ми точно не знаємо, наскільки довго буде тривати імунітет після проведеного щеплення. І ми готові закуповувати цю вакцину, і все в нас для цього готове. В разі, якщо буде прийнято рішення після проведення клінічних досліджень і після реєстрації регуляторами, в тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я, що після повного комплексу, тобто два щеплення, які ми зробили зараз, потрібно буде третє бустерне, і після цього не треба робити, ну, тобто третя вакцина, ми вийдемо на одне щеплення. Якщо буде прийнято рішення, що тримає рік-два, два щеплення, після цього треба знову зробити повний комплекс, ну, одне щеплення, через 28 днів друге щеплення, ми виходимо і на таке рішення. Україна до цього готова. Щодо перепусток по місту Київ. Місто Київ вивчило уроки, які були при попередніх двох спалахів, коли вводились карантинні обмеження, і досить короткий проміжок часу треба було робити тимчасові перепустки для критичної інфраструктури. Тому, розуміючи, що може бути потенційно спалах, в місто Київ в неепідемічний період зараз, коли місто перебуває в зеленому рівні епідемічної небезпеки, проводить підготовку до можливого потенційного спалаху, що якщо вдруг буде спалах, щоб не було це, не робилось в попихах, а рішення, які вони сьогодні пророблять, це системні рішення, які дозволяють виважено підійти, в тому числі і до запуску перепусток, щоб під час посилення карантинних обмежень не було хаосу. Дякую. Це всі запитання до Віктора Ляшка. Відпускаю вас. Дякую. Дякую за те, що відповіли на запитання. Чи є запитання до інших учасників прес-конференції? Так, будь ласка. Я думаю, что Украина – это особенный народ. И самое главное, что мы молодое государство, которое очень динамично меняется. Мы развиваемся на принципах европейской хартии, мы привлекаем сегодня европейскую экспертизу и, соответственно, строим европейское будущее. Вот это ключевое наше отличие. Мы любим нашу страну, мы украинцы, и это уже новое поколение, которая никогда не скажет, что мы там, россияне, мы белорусы и так далее. Почему? Потому что вот пример моей семьи. Моя супруга с Западной Украины, я из Востока Украины, и мы создали прекрасную семью уже 25 лет вместе. У нас есть сын, который сегодня офицер украинской армии, старший лейтенант Бойченко, который служит сегодня в Мариуполе. И я считаю, что вот это ключевое отличие, которое сегодня есть у нас, мы уже стали нацией. И невозможно нас уже как-то объединять, разделять. Мы уже разделены с Россией, мы отдельная страна Украины. Це Всеукраїнський форум «Україна-30. Децентралізація» і заключна сесія цієї важливої теми і цього дня – це співробітництво територіальних громад і, зокрема, такі великі об'єкти, які і в своєму значенні можуть виходити за межі громад. Про все це далі разом із політиками, експертами і очільниками територіальних громад ми поговоримо на цій сцені. Я передаю мікрофон модераторці цієї дискусії. Це членкиня Координаційної ради із реалізації програми «Велике будівництво» при президентові України, старша проєктна менеджерка Офісу реформ Кабінету міністрів України Олена Сімоненко. Дякую, дуже дякую.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні гості форуму «Україна-30». Я дуже рада, що ця дуже важлива реформа і ця тема сьогодні є темою нашого форуму. Що таке децентралізація, всі розуміють, про неї всі давно говорять. І я вчора буквально, коли допомагала робити виступ пану Кирилу Тимошенко по великому будівництву сьогодні, який виступав на початку сьогоднішнього дня, намагалась порахувати, скільки років вже відбувається децентралізація. І коли я сказала, що 8, бо вона розпочалась в 2014 році, колеги в Офісі Президента не повірили мені. Вони кажуть, та не може бути, 3, 4, 5. Я кажу, ні, 8 років. Тобто вже 8 років тримає реформа децентралізації влади. І коли ми в 2014-2015 році, я особисто це робила, говорили, що ціль реформи – це не об'єднання громад, не всі нас розуміли. А реальна ціль реформи децентралізації влади – це створення сучасних, комфортних, безпечних умов життя громадян в цих громадах. Чи все може для цього зробити держава? Може, я думаю, що ні. Чи можуть щось додати самі громади, об'єднуючись, співпрацюючи для того, щоб розвивати свої території? Я думаю, що так. Цей класний, з одного боку, інструмент співробітництва територіальних громад існує також з 2014 року. І якщо подивитись протягом всього цього періоду, останніх 8 років, наскільки активно використовували його громади, то мені здається, ми зрозуміємо, що не дуже активно. Станом на сьогодні створено чи укладено 725 договорів про співробітництво, за якими приглядає Міністерство регіонального розвитку. Це багато чи мало? Мені здається, що це мало, тому що в нас 1490 об'єднаних територіальних громад, і мені здається, що точно цих договорів могло бути більше. Сьогодні ми спробуємо побудувати нашу дискусію з учасниками нашої панелі таким чином, щоб ми спробували розібратись, як це класно, що вдалося, які є класні кейси, чому не вдається, чи можна щось зробити для того, щоб більш ефективно використовувати цей реально існуючий інструмент в країні. І з задоволенням хочу представити учасників нашої панелі сьогодні. Це Сергій Шершов, генеральний директор директорату з питань місцевого самоврядування та територіальної організації Міністерства розвитку громад та територій, який реально своїми руцями 8 років займається тим, що спочатку рахували, кого з ким об'єднати, потім вговарювали, щоб вони об'єдналися, а зараз вчать ці громади співпрацювати і розвивати свої території. Олександр Качура, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, які, в принципі, забезпечують нам правове підґрунтя для того, щоб громади могли класно розвиватися, а держава їм допомагати. Оксана Сироїд, віцепрезидентка з публічної політики і урядування Київської школи економіки, співголова Львівського безпекового форуму, яка має значний досвід в філософії децентралізації. І сьогодні, я думаю, що ми зможемо поговорити про те, що є філософією співробітництва, як вона в Україні працює і що з цим можна робити, щоб вона працювала краще. Юлія Єсмуханова тренувалася півранку, не змогла. Наша колега, яка також вже багато років працює як заступниця керівника програми Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Проект називається «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність добре». Причому цей проект називається на англійській літерами «добре», і всі іноземці завжди розуміли, що це «добре», і вивчали це слово першим. В'ячеслав Жуков, який представляє нам Міністерство інфраструктури і допоможе нам розповісти, які інструменти в громад є для того, щоб залучати інвестиції і робити інфраструктурні проекти. І, якщо я коректно розумію, в нас може бути онлайн-підключення. Сергій Соколенко, голова Ладижської сільської об'єднаної територіальної громади. Чекаємо, що він під'єднається. Ну що, розпочинаємо. Хочу запитати спершу у Сергія Шершова, які дійсно інструменти
Правове поле, яке сьогодні вже існує, тобто договір про співробітництво територіальних громад, дає громадам сьогодні. І наскільки вдало вони його використовують? Будь ласка. Всім доброго дня. Я трішечки хочу повернутися в історію, пов'язаною із написанням і підготовкою концепції реформи самоврядування. Одним із викликів була надмірна подрібненість адміністративно-територіальних одиниць, тобто сільських, селищних, міських рад, які, в принципі, не могли реалізувати ті чи інші необхідні проекти на своїй території. І одним із основних викликів, і чому цього не могли зробити, це було те, що вони були надмірно подрібненими. Десь більше 50% адміністративно-територіальних одиниць, особливо це стосується сільських, селищних рад, це були, чисельність їх складала десь до 1000 осіб. Існували сільські ради, які складали чисельність менше 100 чоловік. Для цієї проблеми було запропоновано дві політичні пропозиції. Перша політична пропозиція – це злиття або укрупнення адміністративно-територіальних одиниць із втратою статусу відповідних органів місцевого самоврядування. І інша політична пропозиція, яку про менше говоримо, тема якої сьогоднішній день у нас запропонована, це шляхом укладання добровільних договорів про співробітництво для реалізації тих чи інших проблемних питань, які у них виклики. Саме ці два варіанти вирішення проблемних питань були закладені в концепції реформи самоврядування. Вони реалізувалися в двох законах України. Спочатку це були проекти закону, вони паралельно йшли. Перший закон про добровільне об'єднання територіальних громад, інший закон має назву про співробітництво територіальних громад. Якщо одним законом у нас скористалося впродовж з 15-го року близько 5000 громад, то іншим законом набагато менше, це десь близько 500 громад. Тобто, з одного боку, 50% сільських селищних рад скористалися положеннями закону про добровільне об'єднання, тобто вони прийняли саме такий шлях, а з іншого боку, 5% громад прийняли шлях добровільного укладання різних муніципальних проєктів для вирішення своїх проблемних питань. Що стосується закону про співробітництво територіальних громад, який ми сьогодні обговорюємо. Насправді, він дає право укладати 5 форм співробітництва. Це делегування повноважень, спільний проєкт, спільне утримання, спільне утворення, спільний орган управління. Ми здійснювали моніторинг і забезпечуємо цей моніторинг щоквартально, щомісячно по реалізації проєктів, то хочу вам сказати, що якщо до реалізації реформи і до реалізації положень закону про добровільне об'єднання територіальних громад, ним, цим планом скористалося близько 5% адміністративно-територіальних одиниць, на відміну від 50%, які скористалися положеннями закону про добровільне об'єднання, то у нас відлік часу, по суті, реалізації закону про співробітництво терегромад іде, по суті, із 2021 року. Станом на сьогодні у нас реалізовано 91 проєкт, участь у яких взяло 169 територіальних громад. Мало це чи багато? Ну, і з одного боку, якщо говорити про те, що, по суті, в нас тергромади роблять, більша половина із них, перші свої кроки. З одного боку, їм треба буде розібратися у своїх нагальних проблемах, тобто на своїх територіях, а вже потім бачити і розуміти, які є у них спільні проблемні питання, які вони можуть реалізовувати із своїми сусідніми територіальними громадами. Але разом з тим, динаміка у нас непогана, у нас десь щокварталу появляється десь близько 45 таких договорів. І більше того, якщо порівнювати і оцінювати договори і кількість муніципалітетів, які були у нас до 2021 року, то можна сказати наступні такі от показові цифри, що якщо у нас до 2021 року в середньому участь у співробітництву брало десь 3,5 громади, ну, 3-4, і це було виключно в одній області, то в цьому році ми спостерігаємо, що в середньому у нас більше 10 громад заключають такі договори, і вони заходять уже далеко меж однієї області. Тобто це громади з різних областей. Якщо говорити по успішних проєктах, які ми маємо от на сьогоднішній день, які от свіжо зареєстровані, буквально на минулому тижні у нас був проєкт
Дністровський каньйон, участь в якому взяло близько 33 територіальних громад із 4 областей України. По суті, на 200 кілометрів Дністра був заключений договір про співробітництво по розвитку цієї території. Ну, насамперед, приціл робиться на поширення туризму. Я думаю, що реалізація цього проєкту дасть в майбутньому певний поштовх розвитку не тільки цих от територіальних громад 33, а напевно і певної частини всіх 4 областей, на території яких розміщені ці 33 територіальні громади. Ну, крім того, дещо не раніше, а трішечки пізніше, теж у нас був заключений договір по співробітництву, називається він проєкт «Гуцул Етнос», в ньому також взяли участь 14 територіальних громад із 3 областей, також він спрямований безпосередньо на реалізацію проєкту, пов'язаних із туризмом і спільним розвитком цих територій. Що стосується проблемних питань, які ми аналізували як міністерство під час реалізації такого буквально півроку реалізації проєктів і укладання цих от договорів. Насамперед хочу відмітити, що в нас є така певна ментальність і ментальна проблема, коли територіальні громади от не хочуть брати участь, підписувати якийсь той інший договір, вони спостерігають, нехай. Ну, тобто вони за колгосп, але в іншому селі. Тобто ми почекаємо, поки реалізують, що там відбудеться з цим от проєктом їхні сусіди, а потім ми, можливо, візьмемо участь. Тобто є така проблема, пов'язана із вичікуванням результату, тому що це перші кроки, які процеси, чи буде успішний цей договір, чи не успішний цей договір. В цьому, щоб вирішити цю проблему, тут потрібно розробити, і в принципі нашим міністерством вже розроблено, внесено відповідні зміни і пропозиції до закону України про співробітництво територіальних громад, щоб саме такі громади, які ще вагаються, могли долучитися до цього вже укладеного договору. Тобто, по суті, не потрібно буде переукладати новий договір, а просто є можливість доєднатися, як це було паралель проводимо по закону про добровільне об'єднання, доєднуються до вже сформованих територіальних громад. В даному випадку ми виходимо із законодавчою ініціативою, щоб була можливість доєднуватися до вже укладених договорів по співробітництву, або це по проєкту, або там по реалізації якогось, або по створенню якогось об'єкту, або щось інше. Наступна проблема, яку ми побачили, та це проблема пов'язана безпосередньо із тим, що коли укладається договір, наприклад, про реалізацію якогось проєкту, є необхідність створення якогось КП, ну, командного пункту, скажімо так, або управлінського пункту, який би координував реалізацію того чи іншого проєкту. І тут виходить така ситуація, що треба укладати ще додатковий договір у формі співробітництва про створення спільного якогось об'єкту управління. Тут також Міністерство регіонального розвитку вийшло з законодавчою ініціативою, пов'язаною безпосередньо із тим, щоб саме можна було міксувати певні проекти і не виходити за рамки тих проєктів, які визначені в законі. Тобто можна одним договором було і реалізовувати або створювати певний проєкт, і також створювати, передбачити цим договором створення відповідного спільного органу управління, а не створювати і заключати окремі два договори. Інша проблема, яка у нас є, це безпосередньо комунікація і безпосередньо те, що люди ще роблячи свої перші кроки, розбираючись у своїх власних громадах, ще дуже таки мало знають про положення цього закону. У цьому контексті нашим міністерством проводиться конкурс кращих практик місцевого самоврядування по реалізації проєктів, в тому числі співробітництво тергромад. І я так думаю, що це є робота комунікацій про те, що ми доводимо і через Всеукраїнські асоціації органів місцевого самоврядування до людей, що є положення закону про співробітництво територіальних громад, ним можна скористатися. Що стосується висновків, ці, зрозуміло, два закони, якщо повертаючись історію, йшли паралельно, і вони пропонували два шляхи вирішення проблемних питань, які виникали в надмірно подрібнених адміністративно-територіальних одиницях. З одного боку, якщо ми говоримо про закон про добровільне об'єднання територіальних громад, то він уже на сьогодні себе вичерпав, то закон про співробітництво територіальних громад, він навпаки на сьогоднішній день є досить таки актуальним і актуальним для територіальних громад безпосередньо на сьогодні. Один приклад і буду завершувати. Наприклад, був відібраний один із кращих проєктів, реалізований в Харківській області в місті Чугуєві, був створений відповідний
соціальний реабілітаційний центр «Шанс» для дітей, який обслуговує десь близько 120 діток з особливими потребами дітей-інвалідів. Разом з тим, потреба в обслуговуванні така і можливості для такої от, такого центру можна було б залучити десь близько 300 дітей. Але можливості Чугуївської міської ради є, ну, певним чином обмежені. То очевидно було б, користуючись таким інструментом, як співробітництво територіальних громад, заключаючи договір, можна було б залучити сюди до відвідування цього центру набагато більшу кількість дітей, і можна було б реалізовувати і розширювати такий от гарний проєкт, який у нас на сьогоднішній день реалізований. На сам кінець, завершуючи, хочу сказати, що спільними зусиллями і представників всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, які представляють територіальні громади, також органів виконавчої влади, органів законодавчої влади, нам вдасться все-таки далі розширити ці успіхи, які ми на сьогоднішній день маємо, реалізуючи реформу децентралізації влади в Україні. Я думаю, що спільними зусиллями ми приречені на успіх. Дякую за увагу. Дуже дякую, пан Сергій. Мені здається, що в залі немає людей, які не знають пана Сергія Шершова. І в мене таке дуже коротеньке запитання, бо я розумію, що коли планувалася реформа децентралізації, буквально бліц, відповідь коротка. Коли планувалася реформа децентралізації влади, були розрахунки, які ви собі бачили з точки зору оптимальної кількості самої громади і оптимальної кількості створюваних громад. Оскільки це виходить з того, наскільки громада спроможна, територія і так далі. Як ви собі бачите, чи робились вже такі прорахунки стосовно оптимальної кількості договорів про співробітництво такої першої хвилі, як ви розумієте, для тих громад, які зараз створені, оскільки перспективні плани проходили обговорення і затвердження за участю активної вашого міністерства, то мені здається, що по більшості громад ви розумієте, як зараз ви говорите, ті проблемні питання, які можна було вирішити за підтримки оцього інструменту співробітництва. Чи є така цифра у вас для розуміння, наприклад, через рік, скільки б мало бути таких договорів, щоб покращити якість життя в громадах? Ну, це ми говоримо зараз про командну економіку, не зовсім так, але по різних от аспектах, в принципі, є певні підрахунки. Ну, наприклад, у нас зараз іде програма створення центрів надання адміністративних послуг. У нас є територіальні громади, які мають чисельність жителів менше 3000 осіб. Зрозуміло, що це буде економічно і фінансово невигідно створювати саме в такій от громаді, невеличкий, свій окремий центр надання адміністративних послуг. То є певні підрахунки, де мають бути віддалені робочі місця відповідного ЦНАПу, де має бути центр цього от ЦНАПу. То, в принципі, такі от підрахунки по різних галузях у нас ішли. Те ж саме, це той самий от форма співробітництва тергромад, але це не між громадами. У нас є опорна школа, є філії навчальних закладів. Є у нас ФАПу, є віддалене робоче місце, де приймає лікар відповідних пацієнтів відповідні дні. Ну, такі от підрахунки по напрямках, в принципі, у нас на сьогоднішній день є. Зрозуміло, що є також певні розробки і обрахунки, пов'язані із створенням там більш глобальних об'єктів, пов'язаних із переробкою сміття. Тому що тут ми виходимо далеко за рамки тих середньостатистичних муніципалітетів, які в нас утворилися на сьогоднішній день. Ну, середньостатистична муніципалітет на сьогоднішній день, ну, це буде економічно невигідно переробляти і обробляти таку кількість сміття. Пан це Сергій, треба об'єднувати. Скільки через рік договорів про співробітництво, щоб ви казали, що добре працює? Ну, маючи такі темпи, плюс 41 договір кожен квартал, то це можна дуже, дуже легко передбачити і порахувати. Дуже дякую вам. Наступний наш спікер Олександр Качура, як я вже казала, заступник голови профільного комітету Верховної Ради, який опікується питаннями того, щоб на законодавчому рівні все було гаразд, щоб громади могли співпрацювати, не співпрацювати і гарно розвиватись. Скажіть, будь ласка, пан Сергій Шершов в тому числі в своєму виступі зазначив декілька ініціатив, які виходять з профільного міністерства для того, щоб спростити інструментарій для співробітництва. Які ви бачите для себе завдання в комітеті щодо нормативного забезпечення в найближчі там рік-два того, щоб ми могли реально дати правові інструменти для використання цього класного процесу, які в нас є? Дякую. Доброго здоров'я всім. Насправді,
децентралізація. Хотів би почати з того, що ви говорили на початку нашої дискусії. Це таке магічне слово, яке говорили, мені здається, всі президенти, всі прем'єр-міністри обіцяли. В них була насправді і сила, і воля, але політична сила волі знайшлася тільки в президента Зеленського, того, щоб зрушити цю реформу. Мені здається, що це одна з найбільш успішних таких реформ буде в країні. Я в цьому впевнений. Бачу, як зараз у нас відбувається комунікація з профільним міністром Чернишовим, Мінрегіоном. Дійсно, мені здається, що в нас одне з успішних міністерств по реалізації тих реформ, які стояли в пріоритеті президента. Це реформа децентралізації і реформа відкриття ринку землі. Тому що реформа ринку землі, вона передбачає, що землі будуть передаватися в громади, і громади отримують реальні механізми фінансові для того, щоб побудувати нову школу, для того, щоб, якщо здати в оренду, наприклад, отримувати комунальне підприємство, яке надає послуги, центр адміністративних послуг можна модернізувати і так далі, можна продовжувати. Я спілкувався нещодавно з одним своїм знайомим головою міської ради, і він каже, що, ти знаєш, от за останні роки дійсно з нами почали говорити. Тому що раніше на нас дивилися отак от, зверху вниз. Я не буду казати, яка в народі є фраза з цього приводу, але це точно неправильно. І як тільки президент Зеленський обрався, цим, до речі, питанням опікується Андрій Борисович Єрмак, керівник Офісу Президента, він сказав, що нас вперше за останні роки вислухали, а не просто намагалися дати якісь команди. У нас дійсно відбувається зараз комунікація, і нас вважають і до нас відносяться як до партнерів, тому що так і є. Це рівнозначне партнерство, це незалежні абсолютно органи місцевого самоврядування і від тої парадигми точно, яка була раніше, про те, що центральні органи влади можуть давати якісь завдання незалежним місцевим органам самоврядування, ми точно від неї відійшли. Якщо казати щодо реалізації проєктів, які зараз у нас відбуваються, ми їздили по всій країні з Олександром Корнієнком, з іншими колегами, ми бачили, що держава ТЕС не залишає громади. Це і будівництво маленьких, навіть в сільській місцевості, в маленьких населених пунктах, шкіл, дитячих садочків, гірській місцевості, посеред гір побудований абсолютно новий навчальний заклад, і це точно треба продовжувати. Те, що ми повинні зі своєї сторони як комітет робити, я про це вже казав в кулуарах, наші двері завжди відчинені для органів місцевого самоврядування, для експертного середовища. Ми в тісній комунікації з профільним міністерством. І якщо виникають якісь труднощі, думаю, що ми в першу чергу зараз повинні прийняти той пакет документів, відповідаючи на ваше питання, які стосуються децентралізації, законів. Але завершальною буде стадією і, я б сказав би, вже по-справжньому крапкою в хорошому розумінні цього сенсу в завершенні реформи децентралізації – це зміни до Конституції. Знаю, що зараз ведеться комунікація з цього приводу. Думаю, що нам треба буде продовжити широкі обговорення з органами місцевого самоврядування, з міністерством, з народними депутатами для того, щоб дійсно ми внесли ті зміни для Конституції, які дозволять всім органам місцевого самоврядування бути незалежними, але при цьому держава проконтролює негативні якісь можливі сценарії розвитку подій в зв'язку з наданим повноваженням. Тому що місцева влада, це в першу чергу, треба не забувати, що пораз місцева є слово влада. А влада – це завжди відповідальність однозначно. На жаль, окремі керівники міст, вони про це часто забувають і перетворюють це в якісь політичні баталії, в протистояння з депутатським корпусом. Сьогодні ми чули, як казав міністр профільної охорони здоров'я Ляшко, що в Прилуках місто не отримує фактично і не дає фінансування для медичних закладів. І якби не держава, то всі послуги медичні для населення вони перестали б надаватися. Я думаю, що у нас є, до речі, часто дискусія з приводу тих законопроєктів, які вносяться, але ця дискусія, вона завжди відбувається до того часу, як правило, коли до нас потрапляє законопроект в комітет. У нас є злагоджена позиція, незалежності від політичних поглядів. У нас абсолютно різні представники різних політичних партій, але ми сходимося всі в одному питанні, що реформа повинна бути завершена. От те, про що казали, наприклад, Дністровський каньйон, це ж не просто красивий якийсь проєкт. І це не просто
додаткові інвестиції. Це, по-перше, 33 громади, які підписали, їм буде простіше отримати кредит, наприклад, в європейських інституціях для розбудови. Їм буде простіше зараз залучити державне фінансування на відбудову інфраструктури. Це робочі місця. Це зовсім інший статус у відносинах з інвесторами, тому що цей каньйон, він насправді найбільший в Європі є. І нам повинна, наша політика повинна спрямовуватись на те, щоб таких проєктів було як можна більше. Тому що у нас чудова країна. На жаль, під час пандемії багато хто тільки про це дізнався, але в нас є дуже багато туристичних магнітів, які ми таким чином за допомогою угод між громадами можемо розвивати. І держава точно в цьому буде сприяти, тому що в будь-якому випадку розвинута громада – це розвинута держава. І ми повинні про це пам'ятати. А законодавче поле, я думаю, що в дискусії народиться істина, і ми внесемо зміну до Конституції. Дуже дякую, пан Олександр. Дуже дякую. Наступний наш панеліст – Оксана Сираїд. Мені здається, що така інституція, як Київська школа економіки – це така особлива інституція, яка збирає до себе талановитих людей, які масштабно мислять. До прикладу, коли в нас була проблема з коронавірусною хворобою, з кількістю хворих, які в квітні просто не вміщалися в медичні заклади, фізично Київська школа економіки допомагала Міністерству охорони здоров'я на щотижневій основі робити прогнозні розрахунки, яким чином ця ситуація буде розгортатися найближчими тижнями, для того, щоб ми могли допомагати, уявіть собі, головам обласних державних адміністрацій перенаправляти потоки пацієнтів. Тобто тут включалися всі, і РНБО зі своєю системою СОТА, і Київська школа економіки зі своїми мозками по розрахунках. Тому зараз я б хотіла поговорити більше про те, наскільки пані Оксана бачить для себе таку суть проблематики в невеликій кількості станом на сьогодні все-таки ініціатив від громад про співробітництво. Щось, мені здається, тут заховано, да? І мені здається, що люди, які зібралися в Київській школі економіки і працюють над великою кількістю питань, мають що про це сказати. Дякую. Дякую дуже. Дякую за запрошення, за можливість порозмірковувати, подумати спільно. Ми якраз перед тим, як розпочалася ця панельна дискусія, ми з пані Юлією мали дуже жваву дискусію про природу того, що ж перешкоджає, можливо, людям бути активнішими. І я би хотіла, щоб ми замислилися про природу цього процесу. І, власне, ми також в Київській школі економіки, як ви правильно зазначили, ми зараз це питання досліджуємо. І, як казала пані Юлія, от маємо таку мета-мету для себе, фактично побудувати спроможність в громадах, щоб вони будували свою політику на основі тих даних, які їх оточують. Але повертаючись до природи, чому цього не відбувається? Ну, начебто є закон, так? І начебто об'єднання територіальних громад відбулося. Але, і ми тут кажемо, чи то закон міняти, чи то щось там держава має стимулювати і так далі. Але проблема є трошки навіть глибшою, і треба подумати, як заохочувати людей в природній спосіб. Бо, як на мене, є дві причини, які стимулюють людей щось робити або не робити. Це гроші і страх. І якщо ти, наприклад, якщо подивитися на громади, на більшість громад, наприклад, я переконана, що більшість з тих є сьогодні в тому об'єднанні, в тому договорі, який стосується Дністровського каньйону. Вони ще до того часу, поки вони не об'єдналися, вони, це були села чи районні містечка, які не мали ані грошей, ані повноважень. Тобто їм це держава передала в область, область передала в район, район передав в село, тобі дали 3 копійки, ти маєш їх потратити на зарплату, на комунальні платежі. В тебе нема грошей. Якщо в тебе нема грошей, ти не можеш нічого хотіти. Тому що все твоє бажання впирається в можливість на щось потратити гроші. І ось що сталося в зв'язку з децентралізацією. Це почалося в 2015 році. Але сьогодні це
є явище вже, ну, тобто, ніби осталене. Це те, що кожна громада є самодостатнім розпорядником коштів, має свої стосунки, може мати із з кредиторами, так, і з державою, але вони не знають, як. Тобто вони фізично не знають, як це робити. Їм страшно, вони ніколи не позичали, вони ніколи не підвищували податку самостійно, який вони можуть підвищити, наприклад, плату за землю там, чи податок на нерухомість. Вони не знають, як це робити, просто в них немає цієї можливості. І друге питання, яке їх зупиняє, це страх за наслідки, тому що є недовіра. Недовіра у стосунках між собою і недовіра у стосунках із державою. Держава вже неодноразово обманювала громаду, наприклад, даючи там, наприклад, передаючи якусь частину податків на місця, а потім давайте заберемо, наприклад, з акцизом це було, так? Спочатку давайте акциз буде залишатися на місцях, а потім ні-ні-ні, ми заберемо його на центральний рівень, будемо тут перерозподіляти. Або, наприклад, ой, ми збільшили вам частку ПДФО, а потім ой, ми вам накинули ще на місцевий бюджет утримання шкіл частково і медичних закладів. І тому є недовіра. Недовіра також є, тому що історично так склалося. Ну, людей розщеплювали 100 років терору, фактично, майже 100 років, 70 років терору. В терорі, наслідком терору є глобальна недовіра. І от ми хочемо, щоб люди відразу так от почали довіряти один одному. Ні, вона поступово, і, до речі, гроші, я вам скажу, спільні гроші, доступ до спільних ресурсів, воно дуже сильно заохочує оцю довіру. Я вважаю, що це є дві таких філософських речі, які ми повинні розуміти і з ними працювати, заохочуючи цю співпрацю. А друге – це вчити. Просто вчити їх, оце те, що Київська школа економіки як школа. Так? Ми зараз якраз думаємо над тою методологією, яка б була максимально зручна для людей, щоб вони могли б використовувати її самостійно. Самостійно подивитися на цифри, самостійно їх зібрати, проаналізувати і згенерувати те рішення, яке для них важливе. Дуже дякую. Хотіла б ще задати таке питання. Спочатку ситуація, потім питання, щоб було зрозуміло, чому таке питання. Президент і держава у зв'язку з тим, що велике навантаження є на лікарів, які працюють з коронавірусною хворобою, виділили державні кошти в розмірі 300% доплат медичним працівникам і немедичним працівникам, що працюють в цих лікарнях, за те, що вони надають цю допомогу хворим. І сьогодні, коли ми намагаємося проаналізувати разом з Міністерством охорони здоров'я, обласними адміністраціями, Офісом президента, наскільки виконується це завдання, то як це відбувається, то ми бачимо, що дуже по-різному в різних регіонах і в різних медичних установах головні лікарі розпоряджаються цими грошами. Тобто держава віддала 300%, а лікарі отримують в якійсь області 300%, а в якійсь 28%. І на питання, чому це відбувається, відповідь проста. Голова обласної державної адміністрації каже, бо це зараз не наші кошти, ми їх не розподіляємо, ми не можемо їх контролювати. Міський голова каже те ж саме, що в нього є інструменти лише сплати за комунальні послуги, і він не може нічого зробити з цими головними лікарями. А медичне самоврядування ще не розвилося. Тому ми фізично маємо ситуацію, коли гроші від держави пішли, а на містах люди не готові управляти цими коштами. Один приклад. Інший приклад з цього самого. В нас є можливість виплачувати допомогу лікарям, які захворіли, як професійне захворювання. Особливо це стосується ситуації, коли вмирають медики. І я вам можу сказати, бо я займалася цією статистикою, що з 90 тисяч плюс захворівших медиків лише по половині головні лікарі подали заявки на проведення розслідувань. Тобто головні лікарі не хочуть показувати, що в них умови, які не відповідають безпеці, і тоді вони не показують цю ситуацію. Більш того, комісія, в яку входять багато органів, державних, регіональних, територіальних представництв,
Вони далі, щоб ви розуміли, не приймають рішення позитивні по цих захворюваннях. Тобто в нас 900 померлих медиків, рішення прийнято, що це смерть відбулася внаслідок професійного захворювання по 18%. Тобто уявіть собі, що ви родина, в якій загинув мама чи тато. І держава, яка віддала ці гроші, вони є, не може довести ці гроші до кінця. Бо люди на місцях сьогодні не завжди готові виконувати завдання, які держава їм передає. Тому в мене до вас таке маленьке запитання. Тому що ви кажете, що передати більше грошей, змінити систему, парадигму управління, якомога менше втрутитися, давати державі в ці процеси. Наскільки ви вважаєте, люди там на місцях дійсно готові для того, щоб забезпечувати у себе на територіях якісне життя, використовуючи отримані від держави кошти? Мені здається, це питання є мега важливе, так? Але треба, як на мене, трошки тут розкласти на елементи. По-перше, коли я кажу, що ресурси повинні бути на місцях, вони повинні бути від природи. Якщо ми подивимося, як формувалися держави історично, так? Тобто вони формувалися від родини, через громаду, і тільки тоді з'явилися держави. Тобто громада і місцеве самоврядування є первинне до держави. І просто ми вийшли з Радянського Союзу, тоталітарної системи, де в нашому уявленні ми вважаємо, що держава робить якусь ласку, так? Вона щось передає громадам. Ні, це громади віддали державі частину свого суверенітету і сказали, ми не можемо забезпечити собі безпеку самостійно, так? Бо ми не можемо утримувати армію. Тому державу, будь ласка, дай нам спільну армію. І те саме стосується медицини. Тобто, фактично, так, громада може мати собі лікаря, але якщо ми бачимо, чим технологічніше стає медицина, тим більше важлива функція держави, тому що ми не можемо мати там, кожна громада собі не може забезпечити онкодиспансер, так, чи якісь складні медичні процедури. І тут потрібна держава, яка скаже, добре, ми будемо надавати цю функцію спільно для всіх. Тим більше функція держави важлива, коли стається надзвичайна ситуація, як це сталося з пандемією. І тут треба віддати належне, що, власне, величезний удар першої хвилі пандемії, він припав на міста. Держава тоді ще оговтувалася, ще не розуміли, що робити, а міста там, де були добра місцева влада була, вони почали формувати ліжка, кисень закуповувати і так далі. Це сталося невеликій кількості міст, але ми побачили, наскільки важливим є місцеве самоврядування і спроможна місцева влада. Мені здається, що якраз пандемія, вона була таким лакмусовим папірцем, яка показала ту важливість. І це є відповідь і на ваше питання. Де гроші, так? Ну от якщо ми побачили, що є спроможні громади, які готові реагувати на такий виклик, то треба би перед тим, як просто роздати гроші, можливо, треба було просто подивитися на кейс тих успішних міст, тобто яким вдалося гарно зреагувати на ефективно зреагувати на пандемію, покликати їх там, не треба там особливо нічого ускладнювати, покликати, порадитися, скажіть, що ви робили, як ви то знаєте, як ви це бачите, давайте, як ми маємо це решта, такий простий алгоритм, та? Тобто 1, 2, 3, тому що там, де люди не були спроможні, наприклад, відповісти вчасно, від того, що ви їм дали 300% грошей, вони спроможнішими не стануть. Але якщо б ви їм дали 300% грошей і сказали, ще треба от таким алгоритмом їх потратити, точно би був кращий результат. То це не питання винних, шукання винних. Це є питання, що ми вчимося, це є шлях. Ми всі разом його проходимо. Пані Оксана, дуже вдячна за таку змістовну бесіду з вами. Я дуже сподіваюся, що школа економіки наша буде допомагати нам пропрацьовувати наперед такі кроки, які... Да? Абсолютно. Дуже дякую. Дякую. В нас ще лишилося два прекрасних спікери. І я хочу передати слово пані Оксані Юлії Ясмуханової. І моє питання буде наступним. Проекти міжнародної підтримки, які пліч-опліч з міністерствами,
з обласними адміністраціями, самими об'єднаними громадами, громадами, які хотіли об'єднатися. Стоять цей Сталінград, прошу вибачення за таку промову, вже кілька років. Вони несуть із собою логіку побудови спроможних громад, яка застосовується у всьому світі. І перш за все, це зрозумілі стратегії розвитку громад, які для себе об'єднують декілька громад спочатку, які ніколи раніше не жили разом, але потім вони стали об'єднаною громадою, отримали єдині ресурси і мають якимось чином підсилювати один одного, так, а не тягнути один одного на дно. То в мене до вас два коротеньких питання. Перше, наскільки громади хочуть чути, наскільки громади зацікавлені от в той експертизі, яку в даному випадку агентство Сполучених Штатів USAID надає їм, це перше питання. І друге питання, наскільки все-таки, на ваш погляд, комунікаційна підтримка от саме цього процесу співробітництва достатня сьогодні в державі? І наскільки можна за рахунок підтримки донорських проєктів покращити ці питання? Тому що мені здається, що це важливо. Дякую. Дякую за запитання. Тут вже говорилось про необхідність цього навчання і показати успішні приклади, які працюють в цьому напрямку. І саме тому працює програма «Добре». І ми намагаємось підтримати всі ці ініціативи, які зараз проговорювали щодо співробітництва. Чи готові громади працювати? Так, готові, але це потрібно дуже ретельно з ними працювати. Саме так, як працює програма «Добре», ми обрали партнерські громади, 100 громад, і працюємо з ними вже з 2016 року дуже системно, починаючи з розробки стратегічного плану, потім допомагаючи їм виробляти такі плани вже секторальні, з покращення послуг, з розвитку місцевого економічного розвитку, допомагаємо їм впроваджувати гендерно чутливі підходи в плануванні, залучати молодь, залучати мешканців в своїх громадах. І на початку вони бачать нас більше як можливість для отримання додаткових коштів. Але коли ми починаємо з ними працювати разом, з нашими експертами, дуже ретельно співпрацювати, то вже вони розуміють цінність того процесу, цінність тих консультацій, які надаються програмою. Отже, разом з нашими громадами ми вже впровадили 518 проєктів для розвитку громад, розвитку інфраструктури в цих громадах. І це загалом біля 475 мільйонів гривень. І загальний принцип, як ми навчаємо громади планувати і як вони потім виходять до цього необхідності співробітництва з різними громадами, це ретельне планування, залучення стейкхолдерів, широкого кругу стейкхолдерів, планування, аналіз ситуації і вже виходячи з цього дизайн проєкту. Я покажу на прикладі в компоненті місцевого економічного розвитку, як це насправді відбувається. Ми формуємо робочу групу місцевого економічного розвитку в кожній громаді, до якої входить представники місцевого бізнесу, молодь, жінки, представники органів місцевого самоврядування, інші групи, які зацікавлені в цьому місцевому економічному розвитку. Разом з цією групою ми оцінюємо ситуацію в громаді, які є виклики, які є системи в громаді побудовані для розвитку і як можна далі розвиватися. Формуємо економічний профіль, оцінюємо сильні сторони, ресурси, які є в громаді. І вже з цього переходимо до планування, визначаємо пріоритетні проекти, пріоритетні інструменти, які можуть бути використані конкретно в цій громаді, і як це зможе сприяти місцевому економічному розвитку. І переходимо вже тоді до планування проєктів. І якщо говорити саме про місцевий економічний розвиток, то загалом ми поділяємо проекти за типами бізнесів, які підтримують ці проекти. Це може бути або сприяння підприємництву взагалі, або розвиток
існуючих, підтримка існуючого бізнесу, або залучення якихось інвесторів, які ще не існують в громаді. Або також ми дивимося на ці інструменти місцевого економічного розвитку за тим, які фактори розвитку бізнесу вони підтримують. Це може бути сприяння розвитку привабливості територій, це може бути сприяння розвитку людського потенціалу в громаді, і також може бути можливість доступу до фінансових ресурсів в громаді. І тут декілька проєктів загалом, які ми підтримали в громадах, які вже виконані за різними напрямками в місцево-економічному розвитку. Але якщо ми говоримо конкретно про співробітництво в громадах, що дає міжмуніципальна співпраця? Вона дає можливість втілити масштабні комплексні проекти, які громади окремо можуть не потягнути. Наприклад, вже говорив Сергій Іванович про переробні заводи, про якісь послуги, які одна громада не може надати в рамках своєї громади. Це також можливість покращення послуг, які надаються в громадах, можливість надати їх більш якісно за рахунок об'єму, за рахунок того, що більша територія, більше надаються послуги. Це також економія витрат та оптимізація надання послуг та можливість покращити економічний потенціал громади і впровадити якісь спільні проекти, які би залучили додаткові інвестиції. А серед того, що ми підтримали, насправді ми маємо окремий такий напрямок, конкурс для громад, які залучаються до міжмуніципальної співпраці. І, чесно скажу, цей процес йде дуже важко. Багато громад намагаються податися, але наразі у нас лише тільки три проекти, які справді відбулися. Це проект, який націлений на сприяння туризму. Він називається «Стежками карпатських громад». Це щось подібне до того, про що говорили про Дністерський каньйон, коли декілька громад об'єдналися для того, щоб сприяти розвитку туризму. Це пансіонат для літніх людей в Тернопільській області. Теж за принципом таким, що одна громада не може мати цей пансіонат і надавати в повному обсязі ці послуги. Декілька громад об'єднали свої ресурси і зараз підтримують літніх людей з декількох громад. І ще один приклад – це покращення, розширення послуг, які надаються в медичній сфері, в громаді, в Царичанській громаді Дніпропетровської області, де декілька громад долучилися до цього, і зараз цей центр надає більше послуг. А складнощі в процесі, по-перше, з зміною керівництва після виборів в громадах, деякі проекти, які вже були на стадії фінальне погодження, вони змінили свої пріоритети, і нове керівництво в цих громадах не підтримало ці проекти. Дуже складно те, про що говорила пані Оксана, вибудувати цю довіру між громадами, щоб вони насправді долучилися до чогось спільного. Легко їм домовлятися, коли вони розуміють, ось тут ми отримуємо, ось тут ми додаємо. Але коли потрібно щось комусь іншому передавати, власність, десь бюджет якийсь передавати і мати, можливо, якось потім вже дохід з цього проєкту, то це дуже важкі проєкти і дуже важко громадам домовлятися. Дуже дякую. Я думаю, що було дуже цікаво почути реальні приклади того, як донорські проєкти фізично допомагають нашим громадам створювати якісні послуги у себе на територіях. Дуже дякую. А зараз наш останній спікер, я думаю, що нам буде дуже цікаво почути В'ячеслава Жукова, який, мені здається, допоможе нам розібратись, яким чином зусилля держави, які спрямовуються на побудову великих інфраструктурних проєктів, невеликих інфраструктурних проєктів, просто інфраструктурних проєктів, які реалізуються в програмі президента «Велике будівництво», так чи інше впливають на малий і середній бізнес на територіях в частині співробітництва також. Дякую. Дякую за питання.
Так, по-перше, я вважаю, що взагалі велике будівництво створює додаткові можливості для розкриття потенціалу південного регіону, у тому числі і у туристичному напрямку. По-друге, ми бачимо, що інвестиції в інфраструктуру мають прямий вплив на зростання українського туризму і, як наслідок, збільшення прибутків малого бізнесу. Я хочу привести декілька практичних прикладів на прикладі там Херсонщини та Миколаївщини. Так ось, туристична цінність, наприклад, Херсонщини – це вихід до Дніпра та двох морів. Малий бізнес в цій області складає значний відсоток у функціонуванні туристичної галузі цієї області та представлений закладами розміщення та громадського харчування. Налічується понад 1700 закладів відпочинку та оздоровлення, з них 1332 міні-готели пансіонатів приватного сектору, біосферні заповідники, національні природні парки, термальні джерела, лікувальні грязі та багато інших ресурсів, які щороку привертають увагу значної кількості туристів. За січень-червень 2021 року, наприклад, сплати туристичного збору до бюджетів місцевих рад області становить на 46,7% більше у порівнянні з аналогічними періодом 2020 року. Станом на 1 липня 2021 року обсяг податкових надходжень склав на 21,6% більше у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Тобто ми бачимо значний зріст надходжень до бюджету, в тому числі територіальних громад, завдяки розвитку інфраструктури та програми «Велике будівництво». У малому підприємництві Херсонської області зайнято майже 30% економічно активного населення. За інформацією геостатистики у Херсонській області у 2019 році на малих і середніх підприємствах працювало 95% загальної кількості зайнятих на підприємствах області. Стосовно розвитку підприємництва, варто зазначити, що до реалізації програми президента України «Велике будівництво» впродовж 2020 та 2021 років було залучено 42 підприємства, на яких працює понад 80-50 працівників. А ці робочі місця та зайнятість населення для проєктантів, будівельних організацій, інженерів технічного нагляду, з них 14 підприємств з інших регіонів, 28 підприємств – це підприємства Херсонської області, а це збільшення наповнення у місцеві бюджети. У тому числі 14 фізичних осіб-підприємців. Далі я хотів би зазначити, що найпопулярніші курорти зони області переважно розміщені в селах та селищах – Залізний пір та СМТ Лазурне. Деякі з них дуже віддалені від міст, такі як Геническа Горка та Щасливцева, село Стрілкове. Тому виникає питання комфортного та швидкого доступу до місць розміщення та відпочинку туристів. У курортних містах, таких як Лазурне та Залізний пір, в містах та селищах Арабатської стрілки на стадії завершення реалізації проєктів з будівництва амбулаторій загальної практики сімейної медицини для надання першочергової медичної допомоги, що сприятиме збільшенню туристів у зв'язку з впевненістю в безпеці надання медичних послуг. Наразі ведуться роботи на 14 об'єктах автомобільних доріг, в тому числі вже відремонтована дорога до курортного залізного порту Приморське, Лазурне та міста Геническ. Також хочу зазначити, як сприяє програма у Миколаївщині. Наприклад, завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ситуація з дорогами в області кардинально змінюється і активно будуються сучасні дороги. Зокрема, практично з нуля побудовані дороги, і ми всі знаємо про це Кропивницький Миколаїв та Кривий Ріг Миколаїв. Тепер до курортів Миколаївщини з Дніпра можна достатися за 3 години, а з Кропивницького – за 2 години, коли
минулих роках це займало 6-7 годин аду. Ми все це пам'ятаємо. Тому результат помітний навіть в першому після реконструкції курортному сезону. Значно збільшився потік туристів з цих напрямів. У 2021 році це дозволяє компенсувати нетуристичні погодні умови червня та початку липня в перспективі і в наступні роки поверне нас на наші традиційні ринки. Плани на цей та наступні роки досить амбітні. Це не тільки продовження реконструкції доріг, а й об'єднання всіх приморських курортних містечок та селищ Миколаївщини однією дорогою – будівництво так званої Миколаївської рів'єри. Це будівництво комплексу берегоукріплюючих споруд у Коблово, що дозволить відновити пляжі, які зазнали значного техногенного та природного ерозійного впливу. Такі комплексні проєкти не підйомні для обласних та місцевих бюджетів, але впроваджуються вже сьогодні по всій Україні завдяки програмі президента «Великобудівництво». Тому ми бачимо практичне, на практичних примерах, прикладах результати. Дуже вам дякую. Дякую. Колеги, будемо завершувати. Мені здається, що панель була цікавою. Сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Чому? Тому що в нас зараз на панелі були люди, які практично своїми руками працюють з реальними громадами, з реальними проблемами громад і з реальними кейсами. І мені здається, що чим більше людей будуть членами однієї великої команди, на голові з президентом країни, Кабінетом міністрів, Верховної Ради, окремих міністерств, обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій, об'єднаних територіальних громад, які співпрацюють зараз, тим кращих результатів ми зможемо досягти. Тому що мені здається, що сьогодні є всі можливості, влада чує, влада спрямовує значні кошти на розбудову інфраструктури, влада приймає необхідні нормативні правові акти для того, щоб в громадах ставало жити краще, легше, комфортніше, цікавіше. Тому дуже дякую всім за співпрацю і сподіваюся, що за наступний рік ми зробимо великий прорив в частині співпраці об'єднаних територіальних громад, і їх буде, наприклад, 2000 договорів. За краще майбутнє і будемо здорові. Дякую. Дякуємо усім учасникам за змістовну дискусію. На цьому цей день форуму, який присвячений децентралізації, завершується. Але сам форум із нагоди 30-річчя незалежності України ще триватиме.